We'll be right back.
Доброго вечора, шановна трансляція. Як там у вас справа? Я вам нагадую, що ми починаємо наш сьогоднішній вечір Ukrainian Open Quarantine Esports Cup. Дійсно, дуже велика назва, але це все одно круто. Всім знову ж таки привіт. Ми трішечки запізнилися, де вас буде коментувати Лоран. Я думаю, що це не критично. Сподіваюся, що вам чутно мене дуже добре, що ніяких проблем нас тут зовсім немає, і ми можемо спокійно починати. Ефект, до речі, нас помирає тут від Макса зі Словаччини. До речі, зараз можна спокійно заплентити бомбу, і що саме зараз команда і зробила. В цілому, знову ж таки, одну секунду. Так, все, пофіксив моментик. Знову ж таки, Словаччина на сьогодні буде грати проти команди України. Знову ж таки, я думаю, що це зрозуміло. Монстр та Virgil разом з Zeddy та Снейком та Максом. Команда Словаччини проти наших хлопців Ефекта, Алфи, Делфи, Темпла і Елгрейда разом з хлопцями. Поки що для словаків все доволі впевнено йде. 2-0 вони вже взяли. Трохи відволікався я тільки що, щоб продивитися, що там взагалі-то коїлось. Знову ж таки, це дефолтна історія. Спочатку завжди хтось займає перші два, можливо, три раунди. Це не дивно, це зовсім нормально. Ось потім, десь вже на п'ятому, шостому, сьомому починається справжня гра, де можна побачити вже, хто на що здатний. Тому в цілому поки що ще доволі зарано робити висновки. Пістолети у нашої команди. До речі, команда Словаччини вирішує піти через короткий, а тут їх буде приймати Temple з Форесту. Вже робить кіл по монстру. Можливо, зараз ще один залетить по Zeddy. Що і сталося зі Снейком так само. Ось тобі і пістолети. Оце дігли, це я розумію. Макс залишається один, перед ним бомба, але забрати її так важко буде. Зараз майже вже неможливо, тому що вони зазонували цей момент смоками. Так, буде підсадочка, але Темпл, мені здається, одразу зробить тут кіл, потім отримає по собі розмін, але залишається один тільки Virgil проти трьох опонентів. Привітає Молик, Делфа відійде трохи назад, але все одно вони вдвох або навіть втрьох встигнуть його вбити. Ефект соло наспорився, прострелює Virgil'а. Все ж таки це 2-1, з чим ми вітаємо команду України, навіть з пістолетами. Ось такі ситуації бувають. Це доволі рідка така ситуація, коли зовсім впевнено проходить команда саме на той сайт, де знаходяться усі 5 гравців з пістолетами. Ми побачили саме такий момент, до речі. Три людини зараз підуть одразу на мідл, можливо три, можливо дві. Ні, все ж таки буде три з команди Словаччини. Снейк залишає бомбу поруч, щоб вони потім її забрали. Флешка тим часом від ефекта на мідл. Ну, в цілому доволі затишно себе почуває команда захисту, але Делфа все ж таки на мідлі тут майже не помер від Zeddy, хоча встигає вбити, його одразу розмінюють. Поступово Virgil просувається далі разом з монстром. Вони бачать вікно перед собою, Temple все ж таки буде помирати. Далі запитання вже з'являється до команди атаки, що вони планують робити. Можливо, це буде зараз сплітований Б, або, можливо, так само і А. Куди вони підуть? Вони спочатку підуть за бомбою, це логічно. Заберуть її. В них зараз по розкидах в цілому все добре для одного гарного виходу. Три флешки та один молик. До речі, монстр вже чекає тікетбокс, і ось там ефект, якщо зараз відкриється, комусь буде дуже неприємно. Кепські справи. Словаччина поступово підходить до Б. Все далі і далі. Снейк зустрічається з ефектом очима, встигає його дуже швидко вбити. І ось вони вже планують добувати ще і Елгрейда тут на Форесті. Що вони зробили? На мені залишається Альфа, останній. Його позицію, Г-позицію, вони дуже добре знають. Вони вже передали інформацію, що він пройшов далі, і тут з своїм АВП монстр, мабуть, буде вже закінчувати цю зустріч. Можливо, навіть наостанок Альфа ще когось вб'є, але цього не сталося. Снейк завершує цю перестрілку, це 3-1, і початок поки що для Словаччини доволі впевнений. В цілому по рахунках ми бачимо, що у Макса зараз 5 фрагів, він поки що абсолютний лідер у цьому лобі, хоча Темпл не сильно відстає, 4-0-3 саме у Темпла. Ось такий початок вже, це вже про щось каже, але з'являються девайси знову ж таки у України, зараз немає тільки ось каски у Ефекта та Альфа, але в цілому розкидів там велика кількість. Є 4 М-ки та 1 Зігл. Цього, мабуть, вистачить, мені здається. Для наших хлопців 100% вистачить. Якщо все зробити правильно. Зараз три людини знаходяться на захисті А-сайту. Ефект очікує яму. Тим часом команда атаки вже робить розкидочку.
полетіли флешки. Зараз кілька секунд, можливо, спробують атакувати, вони сплітують. Через мідл йдуть дві людини. Так само з ями ще двоє, напалася п'ята. Тим часом до захисту у нас тут нічого не змінилося. Ефект у дефолті, Альфа, мабуть, зараз перетягнеться. Я щось відчуваю, що вони, скоріш за все, зараз все зрозуміють. Монстр підходить із ями, зараз можна відкриватися. Тим часом Снейк тут пройшов через конектор, вони почекали джангл, зрозуміли, що там нікого немає, є кіл по Делфі. Так само закривають і тимпла на тікетбоксі, одна людина тільки залишалася, її теж вже тут немає, на захисті цього асайту. Залишилися Алфа та Елгрейд, якось треба робити рітейки, але поки що навіть робити їх не потрібно, тому що монстр тільки пішов за бомбою, поступово рухається у бік асайту. Якщо вони почують зараз, де плантиться бомба, то дійсно можуть прострелювати. Бюарджо намагається когось знайти там за тікетбоксом, прошиває, ну це логічно, що там будуть наші хлопці. Це було доволі логічно. Заплентили бомбу і тепер спокійно будуть очікувати. А є сенс відійти для захисту тут на сейви. Що вони роблять? Нас буде помирати Алфа, на розміні буде Елгрейд, але з ним ситуація теж тут зрозуміла. Вона читається, ніби це якийсь журнал. Що ж, 4-1. Поки що для Словаччини все, ну таки, знаєте, доволі впевнено проходить. Вони виходять на А-сайт раз за разом, у них це виходить. Чи це буде продовжуватись, питання до нашої команди? Тому що зараз з пістолетами намагаються щось змінювати. Мабуть, тут можна побачити шлях у рахунок 5-1, але потім буде ще одна спроба якось повернутися, реалізувати свої вже фраги та якось змінюватись. Поки що молок на вікно полетів, але трішечки не... У той бік є кіл по Делфі, там так само ще Елгрейд присутній, але навіть стигає ЦЗшки розмінюватись. Непоганий початок, можна забрати собі девайс, тим часом Снейк побачив вікно. Розуміє, що зараз до нього ніхто виходити не буде. Плентить бомбу, його тімейти будуть сейвити, Алфа вже пройшов крізь двері. Снейк буде працювати зі спини, біля Форесту знаходиться, там на А, ні, перепрошую, на Б, знаходиться ще зверху Темпола, його дуже швидко вбивають, і тут ще наостанок ефект, котрий виходив з мейну. 5-1, ну, в цілому, закономірні. Доволі впевнено вийшли на Б-плент. І знову ж таки, пістолети. Тут немає чогось такого дуже дивного. Зараз роблять свій закуп команда України. Не ідеальний, звісно. У Делфі взагалі немає армору, хоча б у них є девайси, плюс там присутні розкиди у великій кількості. Це вже, ну, хоч якось. Хоча з іншої сторони ще й касок немає у ефекта та Альфи, я сподіваюся, що це їм дуже сильно не завадить. Розкидочки на апартаменти в Бі. При цьому там ще на мідлі зараз буде перестрілочка, мабуть Зеді буде помирати, тому що два опоненти доволі близько, і все ж таки Зеді ще встигає бити Альфу. Подивіться на це. Делфа тим часом знайде, мені здається, Палас, так, сходу вбиває Снейка, хоча на голові вже лежить смок і під головою так само. Макс переходить через Тетрис, зараз вони можуть прострибувати уперед. Але Делфа прийшов на допомогу. Три людини у захисті саме тут, на цьому А-сайті. Бачить темпо крізь смоки, там міліметр, але все видно. Розвіється в один голові, у дефолті залишається, але вже у сікреті Вірджил, і теж будуть його вбивати. Як ітог, у нас рахунок 5-2, нарешті захист, ну, хоч якось починає відповідати. Це вже не може тут нас сильно не, знову ж таки, втішити, і будемо рухатись далі у восьмий раунд. У нас тут на даному етапі є авапи, у нас їх дві штуки, три емочки у команди України, так само чотири калаші та АВП у Словаччини. Зараз подивимося, як вони з бомбою будуть рухатись через крізь мідл, звісно ж. Делфа. А Делфа вже чекає. Зараз, опа, підловив Вірджила, відступає одразу назад донизу, до андерграунду. Саме там буде чекати. Саме час піти до андеру. Флешки. Монстр поступово бажає відкритися, але Делфа не проста людина, він дійсно ще закриє монстра. Пішов далі. Чи буде третій кіл? Чи він станеться? Чи буде розмін від Зеді? Так, розмін буде. Але одразу Делфа робить мінус третій, а потім мінус четвертий. Все дуже круто складається поки що для наших хлопців. Як ітог, нас тут 5-3. Їдемо далі. У дев'ятому вже раунді. Подивимось за тим, як Словаччина, чи вони якось повернуться у цю гру, чи ми побачимо з вами
продовження домінації від України. Можливо, це буде якась серія, там десь 4-5 раундів. Це було б круто. Я б це бажав побачити. Через кілька секунд ми побачимо цю зустріч, можливо, на ямі. Чи воно станеться? Ефекта Темпл чекають. Поступово Словаччина підкрадається поближче. Будуть намагатися якось вийти. І тільки-но вони це зроблять, мені здається, ефект разом з Темплом будуть робити дабл пік, тому що Делфа їм підкаже. А він просто скаже, дивіться, я роблю перший кіл, ось він, пішов в зені. А далі хлопці все зроблять, дивіться просто. Вони виходять, ефект поїхав перший, потім другий, потім третій, все. Все, крапочка. Це було зрозуміло. Так, там на одній з позицій вмер тіммейт, але їх ж двоє. Тому все було спрацьовано як потрібно. Каже снайпер, що вони вийшли, і далі ці хлопці все зроблять. Це просто команда для захисту повноцінного. Ідеально прийняла цей вихід з ями. Знову ж таки, смоки полетіли на неї. Продовження того ж самого дефолту, мабуть. Але цього разу команда атаки проходить крізь мідл. Ефект очікує перед собою на парапетах же опонентів. Мінус 2 зроблені. І чи буде третій? А занадто багато смоків. Він не бачить, де монстр. А ось монстр тут майже вбив Альфу. Але це майже не враховується. Снейк тим часом дуже непогане відкриття робить на асайті. Можна почекати, поки разом з тіммейтом вони тут поставлять бомбу. Снейк щось не може зупинитися, але все ж таки для цього є Елгрей, щоб його зупиняти. Ось такий кіл він робить. Альфа знає, що тут у дефолті знаходиться Вірджил. Він з ним впорався, і далі вже можна спокійно бомбу цю знешкоджувати. П'ятий раунд переможний для команди України, хоча було доволі важкувато, як на мене. Легко було минулого раунду, там вони зробили все ідеально. Просто команда Словаччини вийшла у пастку. Конкретну пастку. Назвемо це кіберпасткою, коротше кажучи. 11 раунд через кілька секунд. Ну і будемо дивитись. Бачимо, що в цілому Україні краще виходить робити пастки для Словаччини, тому що все ж таки один на один вони десь місцями можуть навіть перестрілювати. Ми це побачили, особливо коли Снейк пішов знищувати одного за іншим, зробивши мінус 3. Це ми дійсно зрозуміли. Чи буде якась відповідь? Зеді пішов у бійку, 5 калашів у команди атаки. Делфо очікує яму. А ми бачимо Б. Такий явний Б. Через кілька секунд, можливо, через апартаменти піде команда Словаччини. Смоки поки що на захист від вікна. Але вони відступили. Вони відступили, мабуть, очікуючи, що зараз полетять гранати або щось таке. Вони полетіли, до речі. Ефект розкидує. Мабуть, після цього розкиду вже і почнуть свою атаку. Або будуть намагатися якось відволікти хлопця від цієї позиції. Делфа поки що очікує на сайті А. Він там один. Ефект подивиться, що там знизу. Подивіться, як Словаччина очікує. Вони просто чекають на свій таймінг. І одразу, як тільки зникають смоки, вони поїхали. Але тут є Елгрейд. Перший кіл буде за ним. Другий так само чекає на третій. Але він тут один. Третій зроблено. Падає до землі бомба чи буде квадра? Вау! Оце я розумію. Елгрейд розійшовся. Мені здається, що його вкусив Снейк. Та це була якась помста. Ось так Україна має брати кожний свій раунд. Отакий захист на Б-сайті, блискавичний. Я думаю, що це дійсно був хайлайт. Далі у 12-му подивимося, що хлопці продемонструють знову ж таки у цьому захисті. Я чомусь впевнений, що саме атака у України буде краще, аніж захист. Я щось таке відчуваю. До речі, Словаччина вже пішла пушити. Елгрейд знову починає. Перший пішов. Буде кіл по Вірджилу, потім ще один пролітає крізь нього. Снейк навіть не побачив, що позаду щось хтось є. Є мінус третій. Так само зараз буде падати, мабуть, і четвертий, тому що його буде видно у віконці, якщо він відкриється. До побачення знову. Те ж саме, боже, ні, Елгрейд, зупинися. Дай хлопцям пограти, Просто продовження. Ctrl-C, Ctrl-V. Що 11-й, що 12-й раунди. Ну все зрозуміло, все однаково. Подивіться на цю машину на Елгрейді. Що в нього там по рахунках? 12.04. Перше місце взагалі у цьому лобі. Ну, я не здивований в цілому, тому що 8 фрагів він набрав просто за 2 раунди поспіль. Смоки. Флешка від Макса, буде вихід з ями.
Вони просуваються, але там граната летить від ефекта. Ну, трішечки демеджу все ж таки буде. Макс зустрічається з конектором. Три людини спалив з команди захисту. Ефектові зараз треба по ногах піти. Снейкові. Побачив Снейка. Відкривається Делфа, бачить перед собою Вірджіла, котрий плентить бомбу. Він думав, що його не видно, але не сьогодні. Зеді знаходиться на голові, перший пішов, далі буде ще кіл по темплу. Ефект так само буде нас помирати. Елгрейд останній. Останній проти трьох. Ну давай знову, я не знаю, давай, якщо не квадра, то мінус три просто. Пішов Елгрейд, шукає цілі. Вони думають, що це тільки бокс. Ні-ні-ні, хлопці, все не так просто, повірте. Це набагато складніше. Він знаходиться зовсім в іншій позиції. Плентиться бомба, Елгрейд у пошуку. І ось тут він може вбити, наприклад, позицію під балконом. Або десь ще. Або може побачити Снейка. Якщо Снейк зараз прочекає конектор, то буде неприємно. Дійсно буде... прилітає від монстра. Зрозуміло. Монстр чекав на цей вихід. Як ітог у нас рахунок 7-6. Доволі близька гра, але мені щось здається, що... Саме на другій половині Україна розкриється повністю. Тому що зазвичай в них саме атака більш така жвава, більш енергічна та конкретна. Тим паче, що далі в нас буде інферно, а там, повірте мені, Україна дуже сильно може відіграти. Розкидочки у бік конектору. Спокійнесенько проходить Словаччина втрьох там через крізь мідл. А ось Елгрейд зустрічає ніжки Снейка тут. Вирішив трішечки підпушити. Делфа чекає на конектор, зустрічає Вірджіла, перший пішов. Давайте другого, а ось і другий. Макс виживає, але тим часом Зейді буде помирати, коли вийшов на Паласі. Не туди ти зайшов, не у той район. Дві людини, знову ж таки, спробують якось вийти на А-сайт, можливо, сплітувати, але проти п'ятьох. Ну це не та ситуація, ну серйозно, ну не та. Макс пройшов крізь мідл, підійшов під конектор. На сходинках... Підіймається трохи вище. Або, мабуть, не буде підніматися. Час покаже. Завмирають. Хлопці, 55 секунд ще попереду. Ну, спроба тут присутня, так, але чи є у ній сенс? Можливо, є сенс засейвити, тому що грошей не дуже багато в наступний раунд. Все ж таки вони вирішують підходити ближче. Один сплітує з сторони джанглу, інший з ями. Побачив Делф вже одну з цілей. Відкривається, збриває тут Макса, на ямі залишається монстр, його бачить на підходах і знову ж таки одразу його зносить. Це 8-6, захист вийшов вже у перевагу, восьмий буде за нами. Ну це дійсно може щиро нагадати нам про те, що Україна може. Україна може сьогодні взяти перемогу, але треба буде дуже сильно ще попрацювати над цим. Розкидочки на яму. Граната так само полетіла від ефекту. Ну тут монстр та Зеді вже трішечки отримали демедж, але не критично. Підступає Макс, але тут лежить так само запалювальна граната. Ще одна так само вниз до Андро. Від Делфи флешки. Так само ще флешки від Темпла на Палас. Знову ж таки від Словаччини поки що ми агресії не бачимо. Вони обережно бажають підійти поближче. Але наскільки обережно, побачимо дуже скоро. Поки що Зеді непогано відкрився тут на ямі, вбиває Делфу, але куди? Бомба поки що ближче до Б-сайту, саме там. Так у нас тут щось камерою. У мене саме. Вірджіл буває Темпла, до речі. Вони вийдуть, мабуть, зараз на А-сайт. Це доволі буде логічно. Мабуть, сплітувати планують. Ефект так само знаходиться у позиції на... виході з Паласу. Він чекає на балконах. Якщо що, то він спрацює. Грей так само очікує за вікном. Чи буде якась підсадочка, щось таке, але такого не сталося. Грей вирішує подивитись за Паласом. Або, можливо, за ямою. Ось саме там він же може робити кіли. Разом з ефектом на пару. Флешка прилітає, вона не допоможе зовсім Максові. Ефект накидуватиме флешку. Тут від балкону його починають пушити, але нічого не бачить монстр. Він дуже швидко помре. Один Алфа проти Вірджіла та Снейка. Один на один вони залишаються. Снейк повністю фуловий. Плентить бомбу. Алфа має запушити зараз. Це був байт. 12 секунд. Алфа зараз розуміє, якщо вийти, це небезпечно. Є смоки, до речі, в нього. Так само, як і флешка. Є дифузи. Час може відіграти йому на користь, але Снейк все ж таки
дійсно доволі люта машина для вбивства. 8-7 – доволі близький рахунок для першої половини. Ну, це, знаєте, підказує, що є до чого прямувати. Нашій команді є куди ще зростати. Тим часом, до речі, у нас там -1 є у Словаччині. Не знаю, що сталося. Можливо, перезаходять. Можливо, щось підлагує. Буде зриватись бомба, а поки що, знову ж таки, дивлячись на рахунки, розуміємо, що в цілому хлопці йдуть майже рівно на цьому етапі. На цьому етапі все нормально. Так, дійсно, Україна вперед до перемоги. Вирішив подивитися чаток. Все одно ми чекаємо на початок другої половини. Маю нагадати, що у нас сьогодні з вами Best of 2. Тому ми побачимо ось цю каточку, а потім буде ще інферно. Тому спати ви не відходьте. Буде що подивитись. Ріоток, хлопці, ріоток. Воно саме. Ну що там? Що там сталося? Поки ми чекаємо, маю вам нагадати, що якщо ти бажаєш приймати участь у майбутніх турнірах Федерації кіберспорту, я тобі маю нагадати, є дуже круті соціалки, такі як Instagram або там, да будь-які інші, ми є усюди. Влітай, підписуйся, обов'язково не втрачай свій час. Знову ж таки, ми там анонсуємо все заздалегідь. Там буде вся інформація. Тому ви час не втрачайте. Маю вам нагадати, що якщо цікаво подивитися на соціальні мережі коментатора, так само знаходьте мене по тегу, я там у назві написаний. Пробачте, кого, можливо, тут ображаю періодичними, незрозумілими фразочками десь там наполовину українською, наполовину російською, але напів, звісно. Ось я і спалився. Тільки я про це сказав, напів дійсно. Просто давно не коментував українською вже. Треба повертатися у цьому сезоні. Так, а до цього десь рік постійно українською. Але вже трішечки втратив я цей рух. Щось там сталося у Словаччини. Мені здається, Словаччина планує з нами тут ночувати. Опа. Мобот якби тут, ну ви розумієте, так, підказує. У чатику. Чекаємо на старт, як і до цього. Ех. Ну що, чатику, якщо ми будемо чекати надалі, давайте хоч поспілкуємось. У кого є карантин? Ви готові вже виходити з карантину? Дуже скоро відкриються усі клуби. Можна буде грати постійно. Ну це для тих, у кого немає вдома на чому тренуватися. Скоро прийде той час, коли ти такий, о, час піти до кіберзони. Або до Віндіго арени у Дніпрі. Оце так. Хочу чемпіонат України. Ну і ми теж хочемо, ми теж бажаємо. Там доволі важке питання, чому так довго, але все буде. Повірте, готуємо для вас доволі крутий анонс. Вже давно готуємо, але там є свої причини, чому воно затягується. Це доволі важка просто процедура, тому є там свої причини. Звісно ж, не можу про це розповідати. Тільки скажу, що ми дуже давно бажаємо цього, плануємо, там постійно щось зривається, але не з нашої сторони, не з нашої. Скоро має бути, ну звісно. Просто тут плюс ще оця ситуація з карантином. Там багато чого сталося, тому... Що сталося? Чому пауза? Пауза, тому що щось сталося з гравцем Словаччини. Він там чомусь вилетів або перезаходив. Ми не знаємо, щось там... Я не в курсі. Щось трапилось. Можливо, прийшов сусід і такий каже, що ти там робиш? Я не полюбляю гравців в CSGO. Та відрізав йому інтернет. Туди той кабель. Нащо він потрібен? Можливо, це, знаєте, якась людина, котра не полюбляє 5G, ну тому що він там розповсюджує. Ну ви розумієте, коротше, я маю на увазі, про що я. Є вихід доволі швидкий від команди України зараз на А-сайт, вони в 4 вже там. Заплентили бомбу, чому так швидко? До речі, мені чим подобається Снейк, подивіться, він один не пушить. Він чекає усю команду, і зараз вони спробують вийти на ретейк. Ось тут ми бачимо дисципліну від Словаччини. Це буде важкувато, до речі, дефати, але все ж таки Делфа перший кіл робить, перший пішов. Чекає наступного, зустрічає його, відправляє у нокдаун, там дві людини ще за боксами, але Зеді 1-4 залишився, мені здається, все очевидно. Бомбі залишилося дуже трішечки, і все одно вони його просто затикують.
дивіться. Оце я розумію реактивний асайт. Вони просто бігли такі, опа, а ми вже тут. Якся маєте? І все. Заплентили бомбу, пішли на діфенс, відійшли на яму, відійшли на тетріс. І все спрацювало як потрібно. Клаші МАК-10, це те, що є у України. Пістолети у Словаччини. Елгрейд буде очікувати Андерпа. О, тут можна одразу робити мінус 2. Перший пішов розмін, до речі, від Зеді. Подивіться, як він це робить. Ну, я вам кажу, сьогодні Словаччина це доволі серйозний супротивник, тому що в цілому вони доволі дисципліновані. Ось вони це продемонстрували, наприклад, на минулому раунді. Ось вони не пушать просто так. Вони все обговорюють, вони чекають команду, вони намагаються робити розкиди, делікатно працювати. Тому так, в цілому... О, який молик, боже мій, Україна, що коїться? Що це було? Зробимо вигляд, що ми цього не бачили просто. Що це за фіаско? Плинти, це бомба ефектом. Ну, буває, буває, хлопці. З ким не буває? Поступово приходять на ретейк, можливо, словачі, словаки, але, знову ж таки, про що ми тут кажемо? Чотири людини, котрі з девайсами, вони просто їх зупинять. Тому ніхто вже не буде вриватись, вони залишаються на спауні сторони захисту і просто будуть чекати продовження на 18-му раунді. Наостанок, до речі, Снейк ще постріляє. Один хелспойнт залишився. Так, коментувати буду, Ноен. Буду, обов'язково. Україну тренував ЗС. А це гарний жарт, до речі. Мені сподобався. Воу, Делфа, зупинись. Що за агресія? Що за... Why you bullying me? Делфа, що коїться? Що це було? Знищив просто наостанок. Ну, знову ж таки, 5 клашів у України, емочки завапою у Словаччини. Зараз з девайсами вони будуть працювати. Але якщо словакам зараз зламати економіку, все. Тут реально, ну, проблема буде дуже величезна в них. Тому що це буде 11-й виграний, але вже, вважаю, у кишені буде і 12-й так само. Можливо, навіть 13-й, якщо продовжувати. Це називається серія. Підновлює Грейд, каже, а що ти там робиш, Снейк? Так, ну Снейка вже втратили, це гарна новина, до речі, для команди України. Тому що Снейк якийсь доволі небезпечний хлопець. Займає собі позицію на медлі, до речі, і чекає кожну позицію. Можливо, монстр підійде поближче, зникає в нас просто від Макса усі опоненти. Делфа встиг якось відповісти. Реді. Зеді, перепрошую, Зеді читає, Реді. Зеді чекає яму. Пройшов Елгрейд! Дала... Та ти що? Прийшов, серйозно? Я думав, буду помирати, з калаша ще відповідає по Зеді. Зеді червоний! Серйозно? А як його цей авапер пропустив взагалі, я не розумію. Елгрейд пішов далі, потім буде вбивати ще й джангл. Подивіться на цього хлопця. Мінус 2 зробив, монстр якось намагається вийти у відповідь, але один монстр проти трьох. Зараз буде вже проти двох. Елгрейд пішов у відповідь далі знищувати. Подивіться на Елгрейда, що ж ти за людина? Не дає пограти словакам зовсім. Плантить бомбу у дефолті. Поставив. Добре. Добре. Підійде монстр. Ну, з 13 хелспойнтами це дійсно не та ситуація, де він себе буде почувати спокійно. Йому доведеться відійти, тому що подивимось на гроші разом і зрозуміємо, що десь плаче. Хтось десь плаче, коли дивиться на ці $100. Але знаєте, у житті там соточка або 300 не завадили б. Але не будемо про погане. Далі буде взриватися бомба та продовжимо вже о 19-му. Продовжимо, нарешті. Такий довгий раунд, знаєте, мені подобається, коли є якась динаміка. Тут зараз динаміки доволі мало, тому що словаки доволі дисципліновані. Вони зазвичай тут зовсім не виходять на якісь ретейки, вони сейвляються, вони якось намагаються разом збиратися. При цьому Україна теж доволі довго думає, чи будемо виходити чи ні. Якось динаміка втрачається. Але з іншої сторони цікаво дивитись за ними, тому що помилок доволі мало. Усі виходи, вони 100% продумуються, вони обговорюються. Немає на штафт, знаєте, якогось. Ми просто побігли, такого я не бачу. Вони кожного разу десь там фейкують, щось думають собі.
Якось ми бачили смоки на парапетах або щось подібне. Тобто, в цілому, вони собі вихід повністю реалізують. Альфа подивився на конектор, вікно, там все чисто. Так, бачимо, Одеса вперед, то пішла. Пішло, у чатику пішло. Дві людини захисту, до речі, тут прочекали, що на ямі. А на ямі тут стосовно цієї ситуації нікого нема. Тут все під контролем. Забирається собі девайс у вигляді бомби на спину. Ефект шукає ціль. Спробує алгрейд зараз побачити короткий, чи знайде. Оп, знайшов. Монстра можна вбити, якщо дати по голові. Але тим часом Альфа знищує під балконами на Снейка. Це вихід на асайт дуже швидкий. Але бомба. Бомба, до речі, доволі далеко. Хоча поки вона дійде, тут Макса одного вже закриють. Макс це ЗЕшкою навіть встигне вбити Елгрейда. Наостанок забирає собі калаш, дивіться. Але ти тут не один, хлопче. Не один. Не один. 12-7. Зараз подивимось, що буде у 20-му раунді. Тут в цілому спрацював нас цей асайт. Впевнено вийшли. Але зараз у Словаччини знову ж таки є девайси, те, про що я казав. 12-7 можна зробити. Потім стане знову таке питання, чи вони знищать економіку знову опонентові. Якщо Україна це повторить, я думаю, що там можна вже і вигравати цю мапу. Серйозно. Тому що там, мабуть, буде 14 раундів вже у кишені, а це, ну, ви самі розумієте, 14-7 неприємності. Дуже великі неприємності. Таке. На грані фіаско. Смоки від Снейка. Так і чекає, тут монстр тим часом поглядає за цим конектором, а там нічого не коїться. Ну, дуже повільні раунди. Я з одного боку розумію, чи вони такі, але коментувати оці важко моменти. Ось вони там дивляться, щось думають, ти бачиш, якось аналізуєш, але нема екшену. Дайте екшен. Це як коли в UFC починається боротьба, знаєте, ти такий дивишся, ну і що? І що далі? Буде кіл по Альфі на ямі. Розкиди. Прийшов уперед на Зеді. Вони вирішують прочекати, що там коїться на апартаментах на Бесайці, а тим часом Темпл разом з тіммейтом пройшли та зараз будуть влітати на вікно. Монстр чекає на конектор. Дуже добре, що вони туди не пішли, але мені щось підказує, що зараз монстр може когось вбити. Снейк закриває ефекта. А знову ж таки... А, ні, це був фейлгрейд. Ефекти закривав монстр. Ось тобі і воно. Ось тобі і воно. Дві людини з України ще живі. Намагається якось Снейк зловити ще й яму, у нього це виходить. Ну, три кіли він вже зробив. Як я вже і казав, дійсно Україні потрібно вбивати Снейка. Дуже важливо, тому що ця людина дуже сильно виходить в клатчах, зазвичай переможцем. Він серйозно дивиться за кожною позицією. Зараз Снейк, він у команді, ну, топ-1 разом з Максом, по 13 фрагів. На кожного. Подивився поки що табуляцію. Україна розпочне свій наступ у вигляді трьох людей, котрі підуть на мідл. Розкидочка залітає на конектор. Макс пішов в атаку на парапети. Виходить, зажимає свою М-ку і робить перший кіл по Альфі. Чомусь Альфа у той момент там починає розтрибку. Не знаю, до чого воно так було зроблено, але, на жаль, таке трапляється. Вірджил очікує з конектору. Дивиться за мідлом. Головне, щоб зараз на парапетах не було помилки. Темпл тим часом помре на апартаментах. Почалося. Почалося Україна. Ну де той запал? Буде розмін від Делф по Зеді. Макс тим часом на короткому. Може підійти. І одразу пушить під флешку. Далі можна зробити мінус 2 разом з Вірджилом на пару. Залишається один ефект. Котрий, до речі, про нього зовсім нічого не знає Вірджил. Він такий не зрозумів. А що ти тут робиш? А він уже у гостях. Снейк буде, мабуть, добивати цю історію. Знаходить ефекта та закінчує це рахунком 12-9 для Словаччини. Залітає пауза від команди атаки. Я щось не здивований, що вона з'явилася. Так, зараз будуть пістолети. Це більш схоже на те, що буде далі на ситуації 12-10. Це дуже схоже на те. Я думаю, що вірогідність доволі висока. Ну, а там далі все, можливо, зміниться. Зміниться, якщо Україна зробить гарний закуп, якщо вони потім реалізують перші опенфраги.
наприклад, зловлять мідл, або вирватимуться, не знаю, швидко на сайт з плітом. Чомусь я Б-плен тут взагалі не бачу, тому що з Б так гарно все не складається. З А, до речі, у України проблем, здається, не було. Там все нормально, стабільно. Спочатку йшли 4 раунди поспіль вони на початку, але потім знову почався якийсь камбек від Словаччини. Зеді вже прийматиме за смоками там опонентів, трішечки демеджу дає, але поки що нікого не бив. Флешка від Снейка на мідл, влітає крізь конектор. Зеді буде очікувати когось з вікна, знайшов ефект, тепер ще пішов, другий по делті, хечот залітає, третій так само в темпла, є мінус 3. Так, потім четвертий буде теж відлітати. Огрейд останній у верхній частині мідла, з ним все логічно, як і до цього. 12-10, пістолети, знову ж таки, дефолтно. Не щось трагічне, не щось тут нереально незрозуміле, все нормально. 23-й раунд. Ось тут дуже важливо, якщо Україна виходить вперед, вони можуть надломити економіку не одразу. У 25-му потрібно буде закріплювати результат, але якщо зробити це, то все буде круто. Є пуш від захисту, до речі. Альфа має зараз приймати. Хлопці, будьте обережні, тому що вони доволі близько. Розкидали. Смоками закривають зону у верхній частині мідла. Але подивіться на дисципліну Словаччини. Вони не пушать далі. Вони трішечки агресію показали. Нікого не знайшли і все. Одразу назад. У більш такі позиції закриті, щоб не було помилок. Ось за це дійсно можна сьогоднішнього опонента поважати. Вони дуже сильно придумають ці ситуації. Флешку готує Макс. Команда України в чотирьох збирається під А-сайтом. Розквітка може для них спрацювати дуже добре. Монстр, до речі, продивився мідл, розуміє, що тут нікого нема взагалі. Зеді очікує на палас, зупиняє Делфу. Перший пішов, тим часом мінус один хоч і стався, але три людини все ж таки вийдуть крізь яму. Помирає Алгрейд на андерпасі, останні тут знахідки будуть робити атакуючі хлопці, але їх тут прийматиме Снейк. Він помре, 4-2. Макс виходить на дефолт, бачить перед собою ефекта, останній темпо вже нічого тут не зробить. Не виходить у України якось повернутися у цю ситуацію. 4 раунди поспіль ми бачимо відповідь від Словаччини. Тим паче, ну, дивлячись на девайси, схоже на те, що рахунок зараз може зрівнюватись. Так, з Тек-9-ами є можливість давати по голові, давати доволі швидкі кіли по тілу навіть, і потім вже, враховуючи це, забирати собі девайси. Але це треба ще реалізувати. Армори перші навіть присутні у атаці зараз. Макс вже очікує на апартамент на бі. Флешки на зустріч. Там уся команда атаки, до речі, зосереджена. Якщо зараз він тільки відкриється, йому одразу дуже багато демеджу прилетить, і так він нікого навіть бити не встигає зовсім. Але тут так само присутній Вірджил. Він зжимає свій девайс 3 в 3. Вони продовжують свій наступ на Б-сайт. Зеді на захисті промахується, по темплові не влучив. Не влучив, бомбу поставили. Ні, не встигли. Альфа загине. Залишається у нас тільки ефект 1 в 3. Ну тут шансів вже, мені здається, не буде, тому що з машини, з цієї позиції, вони його просто не будуть відпускати. Виграється 24-й раунд для команди Словаччини. 25-й нас попереду. Чи нарешті Україна зможе в собі пробудити чакру переможця, або ми побачимо, як Словаччина почне напружувати дуже сильно наших хлопців. Тому що ще один програш призведе, що для одних, що для інших, до рахунку, скоріш за все, 14-12, я думаю. Таке дуже сильно вирогідно. Є кіл вже повірджило. Пішов Зеді пушити мідл, шукає свої цілі, там поки що нікого не бачить. Але це питання часу. Делфа дивиться, побачив міліметр Зеді, коли там відкривався. Є контакт. Дві людини пішли дивитися на мідл. І одразу назад. Мені подобається те, що зараз Україна може притягнутися, наприклад, на А. Чому би ні? Зробити спліт. Там тим часом на паласі присутній Снейк. Снейк, до речі, чекає на майбутні події. Вони втрьох дійсно себе почувають набагато гірше, ніж п'ятьох тут. Все одно це незручно. Тим паче, що Україна повністю здорова. В них тут все добре по хелспойнтах. Темпо пройшов через андерпас. Буде дивитися за вікном. А тут з
З ситуації цієї на віконці монстр намагається якось розмінюватись, дивиться за головою, вбиває ще й Делфону, що це таке? Два кіли вже готові, так тим часом ще й буде за нас погинати тут Угрейд, що сталося. Темпл зустрічає джангл, нарешті, один тільки Макс залишається. Макс остання людина, котрого видно, і Темпл нарешті закінчує. Але як, вас же було п'ятеро проти трьох? Ось так три людини можуть сильно напружувати команду України, але все ж таки вони встигли. Молодці. Тут треба віддати належне Темплу, що він тут не розгубився, побачив тікетбокс, одразу зжимає свій девайс, коли опонент стрибав. Але він же міг і тут і помолитись, він же міг якось і відступити, тому все зроблено дуже правильно. Полум'я від Макса очікує на апартаменти, але там виходу поки що зовсім немає. Мідл так само дивиться захист. Обережно будуть відігравати команда України. Якщо зламати економіку Словаччини у майбутніх раундах, то все вже буде наближуватись до перемоги. Флешки від Делфи. Потрібно вигравати 26-й, а потім ще 27-й. Тоді шанс дуже великий. Дуже великий. Альфа подивиться за вікном. Там поки що смоки. Так само ще одні полетіли на короткі. Там ще присутній Вірджил. Вірджил має вийти, мені здається. Має вийти на зустріч цього короткого. Він наближується до вікна. Снейк тим часом очікує вихід з ями. Закидує за полум'я. Зустрічає Угрейда, чи буде кіл, Угрейд погине, але все ж таки Делфа на розміні на вікно. Загинув так загинув, але все ж таки це не кінець, Снейк спускається ще донизу в яму. Мінус 2 від нього вже у цьому раунді, чекається конектор. Монстр поки що не бачить, але знайшов Темпла, останній Делфа на розмін. 13-й раунд все ж таки, мабуть, вже станеться для команди захисту. Тому що Делфі потрібно забирати бомбу, але вона лежить на ямі. Як би він тут і намагався, але пікати буде важко. Вони чують, де він знаходиться, зжимає з емочки. 13-й переможний. І важкі ситуації для України продовжуються. Важкі часи, важкі часи. Доволі довга серія з 5 раундів була у України. У Словаччини, перепрошую, у Словаччини. Потім якось Україна повернулася у 25-му. І знову починає Словаччина свій наступ. З пістолетами доведеться відігравати Україні. Чи вони зможуть хоч якось тут повертати собі перемоги? Флешки на апартаменти. Макс очікує. При цьому три людини з команди атаки вже виходять на палас. Тут дуже багато кілів вже. Там вбили повністю апартаменти на Б-сайті. Прийняли так само ще і Секрет. Залишається останній Темпл. Ну, з Темплом, я так розумію, теж все логічно і зрозуміло. Словаччина виходить у перевагу. Питання, чи надовго. Тому що ми такі переваги поки що бачили з вами постійно. То туди, то сюди не можуть якось вирішити, хто з них краще. Чотири клаші та EVP у команди України. Так само у захисті тремочки за вапою та клашем. Флешки, мідл пушиться від захисту, потім починає алфа приймати їх. Ось те, чого треба було. Те, що треба було зробити Україні, щоб якось повернутися. Чи це Best of 1? Ні, це Best of 2, звісно ж таки. У нас буде два матчі сьогодні, це перший. Далі в нас Інферно по розкладу. Так що ви далеко не йдіть після цієї каточки. Вірджил очікує Темпла. Одразу може його знайти тут, але... Ні, спрацює, подивіться, спрацює. У Вірджила дуже мало хелспоінтів. 4 проти 3. Ефект підійшов поближче до Йогрейда. Вони просуваються на Б-сайт. Там дві людини на захисті. Але мені щось підказує, що все одно вихід може бути успішним. Так, Вірджил тут дивиться за вікном. Можливо, навіть зробить перший кіл у нас тут Зеді. Зеді це робить. Закидає гранати. Смоки потім собі у діфенс. Чекає на вікно, закриє ще й Алфу. Надія ще присутня. Вірджил на розмін. Ну давайте, хлопці, просто візьміть це. Поки Зеді дивиться в спину виходь, в спину йому заходь, Угрейд. Угрейд, давай, лови Зеді. Треба ловити. Загине нас Делфа, один тилки Угрейд. Намагається якось бити, чекає так само мейн. І ні, на жаль, у нас тут контенту не буде. Але як це було близько? Ну зараз цей Б мав спрацювати. Там же червоний опонент сидів. Ну як так?
Як так? Є, знову ж таки, девайси у команди України. 4 калаші, 5 з'являється. Так само 2 АВП з калашами та емочками. Ну таке собі, знаєте, анлуко, серйозно. Ну тому що, ну реально можна було взяти цей бій. Можна було. Якби вони зараз почекали той дефолт, де він сидів. Але все ж таки, Макс та Зейді вже перші 2 кіли зроблені. Монстр чекає на апартаменти, буде розмін по Зейді від Делфи на мідлі. Але цей мідл починає знищувати Макс. Перший пішов, другий, мабуть, ага! Вчасно він відвернувся. Делфа на розмін. Забирає собі девайс. Бомба буде на спині. Спробують, мабуть, влітати сплітом на А. Остання можливість. Якщо б'ють Снейка, я думаю, що зможуть. Якщо бити Снейка. Але якщо Снейк залишиться, ну я думаю, це фіаско. Серйозно. Я думаю, що це буде фіаско. Снейк дивиться якраз уважно за ямою. Делфа поступово йде вперед, і ось тут питання. Відкриється. Помирає нас Делфа. Алфа на розмін. Є кіл. Хедшот влітає Снейкові. Вони прийшли під балкон. Бомбу забери, хлопче. Алфа, бомба. Бімбу втратив, молодий. Забери. Забери її. Куди ти пішов? Який КТ? Куди ти пішов? Бомба. Половина хелспойнтів втрачено. 35 секунд. Пішов назад. Ну він бажав одразу вбити, якщо серйозно, я розумію, для чого він пішов. Бачить перед собою голову, може бити Вірджила. Дуже мало хелспойнтів. 22 хелспойнти. Байтить. Байт який! Дуже добрий байт. Алфа починає плентити бомбу. Зараз може прострілювати, як близько монстр! Як близько! Пролітає зліва просто. Алфа приймає, да ладно! Оце я розумію, вивозить. Мінус 3. Оце комбечна, Алфа, завези просто ще один разочок. Воу! Сюди, каже, куди йдемо? Алло, це законно взагалі? Що це таке? Що він дає? Ні, серйозно, я здивований. Так це при тому, що він так далеко пройшов. Куди воно летить? Так, а як воно близько пролетіло зліва від нього? Як же близько? Звідки коментатор? Я родом з міста Дніпро. Файне місто Дніпро. До речі, відділ трансляції в УСФ теж звідси, тому це не дивно. Знову ще одна пауза. Мені здається, там словаччина зараз, знаєте, просто мати, неси це, рушник. Мати, давай, треба щось якось це, треба якось відпочити, тому що треба якусь паузу. Що робить цей молодий? Як він знищує? Ну, чи це будуть допи? Якщо будуть допи, от я, до речі, дуже сильно не люблю допи. Мені вони не подобаються. Ніколи не подобалось. Але ось тут я б хотів побачити допи. Серйозно, ось тут вони дуже сильно прикрасять цю бійку. Дуже сильно. Чи зможе команда України це вивозити? Давайте вже! Давайте! Що там сталося? Що за паузи? Ну це реально був хайлайт, як мені дуже сильно сподобалось. Причому, як там Макс не влучив, це був монстр чи Макс, я забув, хто був за ВП. Як він не влучив, так близько було, зліва прилітає цей постріл, плендить у той момент. Таке було. Починається у нас 30-й раунд. Зараз все буде вирішуватись. Є девайси і там сходу є кіл в зеді. До речі, вже перший кіл готовий. Сюди, каже команда України, вони проходять далі. Там в андерпасі, до речі, присутній один з опонентів, саме це монстр. Монстр, котрому тільки дайте можливість. Йому тільки дайте можливість. А, який андерпас, він на короткому. Пробачте, хлопці. Я просто на таких емоціях, мені так сподобався минулий раунд. Я вже плутаю трішечки. Він зовсім не там, мені здалося. Чекає поки що на мідл. Подивіться, як обережно Україна себе поводить. Максимально обережні, хлопці. Просто ніхто не виходить, усі такі. Так, ми оці файні хлопці. Панове, нам потрібно зібратися на мідлі. Панове, ми йдемо далі. Закидуємо смики на конектор. Пішли на короткий. Пролітаємо. Вони рушать далі. Пройшли. Перед собою побачили монстр. Монстр у шоці. Що ви тут робите? Втрьох. Макса закрить. Та це, мабуть, допи зараз будуть. Подивися. Плентить бомбу ефект. Заплентив.
Virgil та Snake вдвох. Вони зараз вийдуть з мідла, якщо зараз Snake помирає, то це вже фіналочка. Ні-ні-ні, зараз будуть допи. Словаччина легко не буде. Легко не буде. Виходимо на допи, зараз подивимось, чи вони зможуть. Тому що я, якщо чесно, у 28-му думав, що все, тут вже фіналочка. Але подивіться, що робить Україна. Молодці, молодці. Беруть обидвими ручками, от ось так і сюди. Починають душити. Погнали. Бажаю побачити ці допи. Зривається бомба. Ну і десь через кілька секунд ми побачимо вже продовження. Ну це круто, до речі. Це при тому, що у нас ще буде потім друга мапа. Це найцікавіше у цій ситуації. Найцікавіше. Що це в нас за гравці? Поки що у нас немає старту, тому можна почитати трохи чаток. Це знову ж таки у нас хлопці-аматори. Маю вам нагадати, що частина з них в минулому це чемпіони, знову ж таки, тавтологія, але суть ви зрозумієте, чемпіонату України з кіберспорту першого. Ось, тому, ну ті, хто пам'ятає, ті пам'ятають. Частина з них, вона була фіналістами цього турніру. І знову ж таки, доволі сильні хлопці справді вміють грати у цю гру. Саме так ми їх і позвали в цілому. Покликали. Покликали, пробачте, покликали. Я просто відвик. Я відвик дуже сильно. У мене тут тимчасові негаразди з мовою. Я нарешті сподіваюся, що ви мене пробачите за це. Virgil ловить. Оп, піймав ефекта. Перший готовий. Для України вже неприємно, але якщо зараз Делфа вийде через ці смоки, крізь них, Делфа намагається якось пікнути. Разом з ним там нікого поки що взагалі немає. На мідлі, до речі, дві людини ще присутні з команди атаки. Делфа, оп, смоки зникають, Virgil, схопили Virgil, все готово. Елгрейд на мідлі. Розкидочки зробили. Які такі просто повільні раунди максимально. Ти дивишся і починаєш заліпати, серйозно. Я просто дивлюся за тим, що вони роблять. Як вони обережно підходять. Оп, видно. Привіт, монстр. Що робиш? Можуть вийти на Б. З плітом. Крізь смоки намагаються когось бити. Зайшли вже на Б-сайт. Починають плентити бомбу. Але доволі близько Макс, треба його бити лайфу є. Присутня інформація, вони його закривають. На мені ще дві людини, це Зеді та Снейк. Їх треба закривати. Одразу зустрічає Делфа одного з них. Залишається останній Зеді проти трьох. Зеді, ти знаєш, при всій повазі, ну шансів у тебе нуль. Тут просто нуль. Якось, звісно, спробує, але з приміщення виходити, ну це не той момент. 16-15. Поки що Україна у нас попереду. Найголовніше зараз зробити три раунди поспіль. Якщо вони це зроблять, я думаю, на другій половині зможуть закінчити. Тому що з трьох спроб, ну, одна 100% буде переможна. Смоки на мідл. Одразу чотири людини пройдуть саме туди. У нас тим часом захист від Словаччини вдвох, вони стають на Б-сайт. До речі, подивіться, як вони рухаються у бік конектору. Є кіл від Зеді. При цьому ще й Virgil ловить. У нас зараз конектор відволікся, і одразу по ньому є відповідь по Елгрейдові. Потім Снейк ще закриє тут яму. Ну, якось невпевнено, ви знаєте, невпевнено. Виходили. З одного боку фаст-пуш. З одного боку вони такі, фру, полетіли на всіх парах. Бажали залітати на конектор якомога хочеш, але саме ця швидкість їх тут і погубила. Тому що Словаччина очікувала на конектор. При тому, що там дві людини на це очікували, вони змогли спокійно з усіма тут впоратись і все. Чотири клаші з авапою команда України, при цьому ж емочки з клашом та авапою Словаччини. Прочекає Макс одразу апартаменти. Ні, ну якщо взяти собі 17 на першій половині, все одно це набагато краще, аніж віддавати зараз перевагу для Словаччини, для команди України. Елгрейд очікує на мідл.
До речі, цікава така думка від нього, що вони будуть пушити. Оце раз подивитися, що роблять українці. Вони просто чекають саме на слушну мить, коли словаччина така прийде у гості, а вони такі, ага, а куди це ми йдемо? Але словаччина дуже обережна вже на допах. Я думаю, що ми від них не побачимо таких мувів. Флешки на вихід з ями. Ефект просувається вже у бік цього асайту, при цьому від монстра розкидочки полетіли у небо. Вони рушать далі. Темпл відкриється, мені здається, на цих апартаментах, та потім буде... Оп, побачив гол Вірджила, оце так кіл. Але там справа ще одна людина, постійте. Прочекайте, будь ласочка, Макса, прочекайте. Ну чому так легко? Чому один Макс просто ось так може зробити? Тому що ми не подивилися позицію. Все дуже просто. Ну просто поверни свою голову направо, все. Делфа буде побирати нас от один. Ефект залишається останній проти двох. Під'їде крізь андерпас. Відкриється на апартаменти. Якщо закриє Зеді, ну, тоді шанси ще присутні. Зеді відкривається сам до нього. Перший кіл готовий. Якщо зараз Макс зістрибне, мені здається, буде якась проблема в нього. Пушить ефект. Доходить просто майже до обличчя. 8 секунд залишається. Макс тягне час і все ж таки занадто мало хелспойнтів. Дуже багато їх втратив, поки добігав. Все ж таки перевага на першій половині цих допів буде для Словаччини. Ну, все ж таки не три раунди поспіль віддали, тому шанси присутні. І для тих, і для інших. Ну, зараз подивимось. Зараз подивимось. 29 фрагів поки що у Делфи. Ми це бачимо. Тільки одна хелпа, при цьому... В цілому лідер лобі. Ну, мені тут не сподобався, якщо чесно, раунд, тому що реально, банально, це був повністю виграшний раунд для команди України. Вони просто не почекали, вони дуже сильно квапились, не подивились, вважали, що якщо, ну, ми там вже машину вбили, ну, все, там більше нікого нема. А він стоїть собі справа та чекає. Чомусь Макса вирішили не дивитись. Це була величезна помилка. Вона занадто багато коштувало, на жаль. Чекаємо продовження на другій половині. За 12 секунд це станеться. Поки тут йдуть ці секунди, я вам нагадаю, щоб ви підписувалися на наші соціальні мережі, на наш Twitch-канал, тому що хто зафоловився, тому прийде оповіщення про старт наступної трансляції. Ну і знову ж таки, там, Instagram та таке інші коментатори теж можна зайти по тегу, котрий прописаний в назві трансляції. Четвертий раунд зараз буде починатися. 5 клашів від команди Словаччини. Тут у нас ще є 3 емочки з двома авапами у команди України. Зараз буде розкид. Смоки полетіли від Зеді. І ось вони рухаються у бік Б. Зараз у Словаччини є така можливість тут пробігти. Вони стосовно цієї ситуації, мабуть, пушити не плану. А хоча б ні, подивіться, Макс відкривається. Макс планував відкритися. При цьому команда атаки в цілому планує розкидати асайт та вийти саме тут. Тут основна думка буде. Розкидали флешки, все, що в них є. Поступово йдуть уперед. Виходять з ями. Тут вогонь. Відкривається. Там ще стільки боксу будуть працювати хлопці з захисту, але чи вони зможуть? Ефект вже була Вірджила, при цьому розмін від Зеді, котрий вже на конекторі. Але Темпл там знищує одного за іншим. Зеді так само закритий на голові. Макс 1-4. От тобі, ось тобі і асайт, котрий взагалі не спрацювався. Від слова зовсім. 17-17. Україна бажає ще показати себе. Вони бажають відриватися вперед. У нас попереду 2 раунди, котрі... Ну, зараз такий раунд. Він не ось все вирішує. Але дуже сильно впливає. Запалювальна полетіла зараз на яму. Флешки. Макс пушить. Зараз буде бивати огрейда, можливо, але мені здається, буде зовсім навпаки. Закриває Зеді, але куди ж ти побіг? Там ще був Макс. Ти ж про це знав. Макс буде стрибати донизу, чекає віконце, потім Бепленд. Але тут на Бепленді так само ще Альфа присутній. Обережно буде чекати. Альфа, якщо хтось підійде, то одразу спрацює. Макс про нього не знає.
Одразу отримає по голові в спину. Ось тобі і завершення. 4 проти 3. Зараз якось атака буде намагатися вийти на асайт. Ми це бачимо. Там, до речі, вже гуляє Вірджил. Його треба вбити саме тут. Саме зараз, поки він один. Під Тетрисом вони знаходяться. Молик полетів на джангл. Розкидали, зайдуть на дефолт, але Делпа має шанси дуже великі вбивати саме тут. Ось цей момент закриє монстра. Потім чекає на секрет. Тут, мені здається, дуже великі шанси, що зараз вбиває Вірджил. Вікно будуть проблеми, так, він закриває темпло, але в 3-2 вони майже половину хелспойнтів втрачають. Ні, навіть не майже, а саме половину. Вірджил на захисті, який мінус 2, Снейк, та Вірджил, що коїться, один альфа, ха-ха. А знову ж таки альфа все вивозить один. 3 кіли готові, Україна виходить уперед. Я не знаю, це блискавично. Одна людина, котра знову вивозить це соло. 18-17. Я знову не повірив в те, що це можливо, але Україна, я не знаю, що коїться. Альфа просто дивиться, о, дві людини разом стоять, чому б не зажимати з калашу? З калаша зажимати, коли в них половини хелспойнтів нема, та це просто пісня. Це легко. Музика для вух. Розкидочки на яму. Ефект. Смоки на палас. Закидує. Я трішечки вже нервую, тому що якщо Україна це витаскує, то це, ви знаєте, серйозна заява. Далі буде Інферно, там я дуже сильно впевнений в дуже крутій грі від України. Викид з ями від Снейка. Снейк, до речі, вже працюватиме по опонентові. Делфа втратив дуже багато холоспойнтів, але все ще живий. Ефект! Ефект можна з секрету вбивати одразу Снейка. Він це і робить, зажимає емочку, перший пішов. Шукає другого, може закрити монстра, але монстр буде на розмірі. Темпл, коли стоїть між. 3-3. Як небезпечно. Вогонь. Альфа. Альфа біля тікетбоксу. Зайді відкриється з паласу. Небезпечна позиція. Словаччина, хлопці, пробачте. Пробачте мене, словаки. Я вас дуже прошу. Я просто читаю назву команди. Це просто професійно. Я ще й нервую за Україну. Просто душить. Пробачте, я вас дуже прошу. Я просто читаю вже назву. У мене просто вже мізки болять. Альфа, шанс, дуже важливий шанс. Спітніли руки, ви собі не уявляєте, як хвилююсь за команду України. Дуже сильно хвилююсь. Підходять під тікетбокс. Бомба вже поставила, це проблема. Кіл по Альфі. Потім туди ж іде. О, ні, Дельфа. Елгрейт останній його теж, мабуть, зараз будуть вбивати, тому що відкривається. Чому так легко? Одне запитання. Команда України, що сталося? Що це за ретейк такий дивний? Це навіть якось, не знаю. Я б сказав, звісно, але ми в ефірі. Що це було? Зараз би виходити по одному на тікеті, такі, типу, о, привіт, ми тут це зайдемо. Ви ж не проти? А, ви проти, ну добре, давайте другі допи. Якось доволі дивно. Ех, яка довга катка. Ну, легкою вона точно не буде. Чекаємо другі допи. Цього разу чогось не вистачило. Чого не вистачило, я зовсім не знаю. Чогось. Хоча могли. А там проблеми почалися ще на першій половині, коли вони втратили раунд, де не прочекали справа від себе Макса. Ось там вже почалося щось. Перші такі негаразди. Чекаємо на другу половину. Можна поки що про щось поговорити. Якщо є запитання у чатику, то ви можете їх задавати. Хто його зна, таке буває. Чую таймер, до речі. Таймер пішов. У мене за сьогодні, до речі, це вже 9-та каточка. Це так просто, для справки. Я вже 9-й матч сьогодні коментую. Стільки матчів сьогодні. Ще буде і 10-та каточка. Жесть.
Дві авапи, три емки. Команда України. При цьому ж у Словаччини чотири клаші, що буде у Зеді, мабуть, а так, мабуть, буде авапа. Так і сталося. Поїхали. Смоки на мідл. Словаччина спробує займати одразу там позиції, саме той спейс. Зеді очікує на конектор. В конекторі можна підловити темпла, перший пішов Делфа на розмін. На мідлі, до речі, присутні ще й Делфа, так само і до цього моменту. Він чекає, але дуже швидко вирішив відійти, тому що зараз Зеді повернеться. Ось такий кіл може зробити, але, звісно, опонент просто відійде. Це гарне рішення. Що в нас тут? На цих других допах. Підходять Словаччина під ассайд. Планує свій наступний врив. Але планування стадії, вона не буде вічною. Делфа вже очікує. Пішов на війну. Одразу зустрічає монстра там на ямі. Перший готовий. Вони так само будуть продовжувати свій діфенс. На джангл підійшов поближче Макс. Молоки поки що відтверджила, підіймається на Тетріс. Дуже багато демеджу по Максу, але Макс все ж таки б'є Делфу. Підійшов далі. Вірджил пушить. Їм потрібно забрати собі асайт, але ніхто їм цього не дозволить. Мені здається, що зараз ефект буде починати пуш. Але ні, подивіться, не починає. Поки просто чекає. Ще одна флешка прилетіла. Далі буде кіл по Альфі. Поїде ще один, можливо, з Тетрісу. Ефект відповідає якось. Побачив конектор. Елгрейд знає, мені здається. Має вже інформацію. Флешки поки що на монстр. Дуже близько. Поруч з Максом прилітає цей постріл. І все ж таки розміни. Ефект один проти Макса. Часу замало. Так, дійсно присутні у нас дифузи. Але Макс буде добивати. Це вже було логічно. Занадто багато часу втратила команда України. Словаччина попереду. На цих других допах. Поки що вони відірвалися. Зараз подивимося, що буде далі. Авапа, 4 емочки у України. Чи вони вийдуть зараз, словаки? А вони пішли на мідл, подивіться. Вдвох пішли на мідл. Мабуть, запланований спліт на асайт, тому що так само під ямою три людини присутні. Готуються. У них є велика кількість флешок, смоки, там молики, вся оця історія. Смоки від Зеді. Мак закидує молок. Займають позиції, але подивіться, як обережно грають. Тому що знають, що Україні не потрібно надавати шанси на перемогу. Тому що будь-яка помилка, Україна одразу її скористається. Там зараз на конекторі, мені здається, перестрілка буде. Темпл зайде, або до нього вийде Макс. Макс сам виходить, буде хедшот, забирає собі трофей. Калаш тепер є на руках. Опа, оце ножа, що коїться, Зеді, що за ножі? Делфа, як це сталося, що за ножі? Просто влітає в нього опонент, темпл підіймається на голову. Буде помирати Снейк, на розміні ефект, темпл на голові, один зажим з калашу. Ось так і потрібно, Зеді, один в три по цій ситуації. Більше нікого нема. На ямі можна закрити Зеді. Ну він просто бомбу вже не збере. Вона лежить там по центру. Бажаєш, не бажаєш, але вона вже втрачена, мені здається. Але що це був за ніж? Він як влітає, як струмить його. Я такий, що? Що ти робиш, хлопче? Чому така агресія? Why you bullying me? Альфа. Ну, до речі, Зеді ще наостанок може бути дефолт. Він це і робить. 9 секунд залишилося. Ну, вони все ж таки його зупинять. Зупинять. 19-19. Чи забере собі Україна 20-й? Ось тут я не знаю. Тут в мене запитань багато, але відповідей набагато менше. З'являються емочки калаш. При цьому пістолети будуть... А ні, не будуть. У ефекта буде діхал. Завапою Делфа. Розкидана мідлі від Словаччини. Вони втрьох тут намагаються якось знайти свої цілі. При цьому флешка на конектор від ефекта. Альфа, мені здається, вже побачив, що там є підходи на апартаменти без сайту. Макса трішечки злякало, він відступає назад. Не так агресивно.
Молодий чоловіче. Під флешку Снейк заходить у гості на конектор, закриває темпла. Вони відкриваються, тут з них вже є дуже багато простору. Смоки впали на вікно. Елгрейд зустрічатиме Макса, я думаю, що може вбити. Спокійно може вбивати, так він це і робить, він запушив. Справа зроблена, при цьому тут буде вихід на конектори, три людини з команди Словаччини. На конекторі занадто багато людей. Їм треба завадити. Якщо зараз Альфа це зрозуміє та зробить гарний зажим, я думаю, що це може привнести дуже велике розлючення. Буде кіл в монстра, потім розміни від Снейка, один за одним. Залишився кіл по Вірджилові. Зеді один проти трьох, і шанси вбити його на ямі дуже-дуже великі. Величезні просто. Зеді останній. На 20-й раунд виходити – це круто, тому що якщо продовжувати потім на другій половині, ви самі розумієте, до чого це може призвести. Так важко, але саме через оці важкі моменти ми і стаємо більш сильними, кращими. Ауф, як то кажуть. Ваші пальчики до неба. Чи стане Україна тут сильнішою? Я думаю, що так. Після такої сутички. 35 фрагів, до речі, від Зеді. Це ми бачимо. Причому у Делфи 36. Поки що лідер у цьому лобі. Повноцінний лідер. 13 секунд. Зараз будемо продовжувати другу половину. І я сподіваюся, що тут у України все вийде краще. Якщо вони беруть 21-й раунд сходу, то це вже заявочка на перемогу. Реальна заявочка. Готується команда України, знову ж таки, закупи, АВП, 4 клаші, фул армори, розкиди, все готово. Причому 4 емочки завапує так само у Словаччини. І зараз подивимось, куди саме піде команда атаки, де що ж це таке, Словаччина вже буває Делфу на ямі. Дві людини на мідлі. Я щось не дуже розумію, чому вони так вирішили розподілятися, тому що... Один на палас, інший на ямі, ще дві людини на мідлі. Щось дуже дивне коїться. Неприємно, якщо чесно. Зеді почуває себе впевнено на цьому вікні. Але не відчиняє тут поки що шлях на зустріч з опонентом. Темпо побачив біля машини опонента, закидує молик. Щоб 100% викурювати усіх, хто там може бути. У цей момент у нас тут є передача бомби. Куди саме піде Україна? Чи це буде Б? Найголовніше для Альфа тут зробити кіли першим. Вони приходять на короткий. Їх тут зустрічає Зеді, котрий закидає смоки, закриває Альфу. Перший готовий, другий так само, але ефект, можливо, вийде на розмін. Так, закриє Макс, вони пройшли на Б, закриють Зеді, можна плентити бомбу, це дуже важливо. Поставлять. Закрили мейн, до речі. Там і вогонь, там і смоки. Монстр виглядає на вікно. Ну не відкривайтесь, будь ласочка, Україна. Не відкривайтесь, просто сядьте та чекайте, поки вони самі прийдуть. Ось так Вірджил це і робить. Короткий відкритий. Угрейд буде помирати. Темпл відвернувся невчасно, але закриє монстра. Є свої плюси. Мінус 2 можна робити підряд, але не встиг трішечки докрутити. Вірджил 46% хелспойнтів, 20-20. В мене вже щось... Трішечки починає підпекати, тому що... Ну, давайте вже вирішимо, хто сильніший. Давайте вже вирішувати. 20-20. Ви знаєте, так відчуває, як підступає таке ось. Трішечки підпекає. Пече. Конкретно. Клаші та Авапа. Команда України, Словаччина з емочками та Авапою. Знову ж таки, та сама ситуація дефолтна. Зараз подивимось. Україна пішла зараз чотирьох. Ну тільки не розподіляйтеся. Я вас дуже прошу. Не треба ось це, коли всі десь там по одному розкидані. Нащо це робити? Разом зробіть гарний вихід, ви це вмієте. Україна. Просто зробіть, як ви вмієте. Флешка. Очікує монстра андерпас. В андері нікого. В свою чергу команда України завмирає. Завмирає час, і вони теж з ним. Флешки. Доволі дивні флешки від Вірджила. Буває. Нічого страшного.
Мідальфа так само залітає на мідл. Ну, атака мені подобається тим, що вони зараз дуже, дуже обережні, але треба все ж таки вирішувати. Хвилина часу залишилося. Розкидочки у біка сайта, думаю, скоро полетять. Смок, флеш. Все, вони готові. Вилітають із ями. Ефект буде разом з Альфою тут відкриватися. Смоками зазонили все, що потрібно. Згорає вогні Альфа на розміні ефект. Вони приходять на Тетріс. Ефекта дуже мало хелспойнтів залишається. Зиді може спину закривати огрейда. Падає донизу. Вони направляються уперед. Монстр. Монстр поміщає справа від себе темпла. Темпл чомусь не встиг нічого зробити. 4 в 2. Стоїть між тут ефекта. Біля ями залишається останній Делфа. Ну, Делфу вбити в трьох набагато легше, аніж здається. Флешка. Вони просуваються уперед, і Макс таки буде закінчувати. 21-й для Словаччини. Ще одна спроба закінчувати. Чи це буде вирішальний? Ну, враховуючи те, що грошей просто нема у України майже. Тут з'являються клащі, так, але завапили. Ми бачимо деякі проблеми. У вигляді відсутності розкидів у Делфи, наприклад, з темплом. Там армори теж страждають. Мідл вже починає шукати монстр. Підійшли на наступ під А-сайт. Команда України. Флешка поки що від Макса. Вирішує пушити. До речі, він побачив темпла і сходу його збриває. Зеді так само чекає з сходинок. Знайде огрейда. Закриє. Але ні, подивіться, розмін був, але. Там був ще Макс. Макс, котрий чекав. Вірджил на віконці. З ями вилітає команда України, буде помирати ефект. Ще присутні у нас тут дві людини, але 2-4 це не той, мені здається, момент. Починаємо вірити в наших альфа. Тут з Делфою спорилися зі Снейком. Делфа на розмін. Останній альфа, котрий ще душить до останку. Але, на жаль, перша мапа все ж таки буде тут для Словаччини переможна. Але як же Україна в нас сильно працювала на відповідь. Вони дійсно могли, були близькі. Для вас коментував Флоран. Поки що вийдемо на невеличку паузу та повернемось на другій мапі. Це буде Інферно через кілька хвилин.
Thank you.
Ну що, знову всім привіт. Недовго наша пауза трималася. Знову ж таки, Україн проти Словаччини. Нічого не змінилося. Ми так само тут з вами. Чатику, знову всім привіт. Зараз я до вас тут теж приєднаюся. Наша друга мапа на сьогоднішньому Best of 2. Доволі швидко у нас команда Словаччини просувається далі на Бесайд. Зараз планують тут заплентити бомбу. Ставить Макс. Плентить. Знову ж таки, доволі швидкий буде рітейк від України. Ми бачимо, що вони вже на руїнах. Починають свою зарубу з юспами. Що тут за м'ясо коїться? Альфа, перезарядка. Уходить далі. Його просто ніхто не чіпає, тому що занадто багато цілей. Розвалює Альфа разом з Темплом. Макс один проти двох. Намагається якось бити. Його пікають з обох сторін. Він на кафелі. Не знає, з кого почати. Може зараз одного потім іншого добити. Та ладно! З ножа Альфа добив, як справжній мужик. Просто каже, сюди. Сюди йди, каже. Все, пістолетка виграна. Україна попереду. Що це було тільки що? Що це за заруба? Який швидкий ретейк просто. Тільки-но. Хлопці Словаччини опинилися на Б, як одразу Україна вже перетягнулася. Це якась помста, мені здається, за Міраж, тому що там, мабуть, трішечки, знаєте, так підгоріло. Все-таки так трішечки. Важкувато хлопцям. Виходять уперед, смочки поки що від товариша Ефекта. Гранати полетять на банан. Знову ж таки, там дві людини на захисті з команди України на банані, при цьому ще троє на А-сайті. Я Інферно очікую дуже палким від команди України. Я впевнений, що саме тут вони відіграють на свій максимум. Зараз команда Словаччини готується вриватися на ребра. Чотирьох це зроблять, або в трьох навіть. Перепрошую, що інколи російські слова можуть прострелювати, але тим часом Темпл отримав дуже багато демеджу по собі. МП-9 його тут не допоможе ситуації, причому настільки, що Делфа прийде розмінювати. Потім буде помирати ще й Вірджил. Бойлер зачищує максимально якісно Делфа, але приходить товариш Зеді та розмінює. Причому буде ще у нас тут битий ефект на банані. Зеді закінчить ситуацію з Алфою. Залишається останній гравець команди захисту, але щось зовсім не виходить. Що сталося знову у Україні? Що таке? А ось де ці хлопці, котрі минулого раунду тут розвалювали? Куди вони вже ділися? Куди їх забрали? Будь ласка, покличте їх назад. Хай вони повернуться. А то щось таке, не дуже красиве. Нагадаю, для тих, хто тільки що до нас приєднався, що саме зараз ви бачите Stay Home European Nation Cup від USF. І знову ж таки, в нас тут сьогодні Best of 2. Друга мапа зараз у процесі. На других допах минуло виграла Словаччина, але тут є шанс якось відповісти Україні. Монстр, в свою чергу, пушить на лонг, помічає перед собою Делфу, чекає арку, нікого не знайшов на малому піску вже. Малий пісок очікує Делфа, може ліпити хедшоти, або, наприклад, в тіло два рази влучити, що він зробив з монстром. Ну, тепер вже запитання, що буде далі. Ефект відкривається в бібліотеці, йому молоть під ноги, майже вбив, до речі, Вірджила. Притягується. Альфа чекає на арку, каже Вірджил, куди це ми так поспішаємо. Зробив кіл. Флешки. Ще флешка. Команда України зараз намагається якось зупинити в кліщі взяти команду Словаччини. Приймають вони Снейка. Потім ще так же це само і Макса. Огрейт відкриється на Зейді. Він останній. Чи буде мінус 3? Перезарядочка. Перезарядочка. Здігла все ж таки закриває Огрейт ще й третього опонента. 2-1. Україна нарешті починає щось тут робити. Одразу ми побачили доволі різко прийнятих опонентів на Б. Четвертий раунд буде розпочинатися. Емочки, калаші зі скаутами України. Причому ж два калаші з пістолетами та галілом у Словаччини. Макс виходить вже на війну. Полум'я на банан. Ну, тепер у мене запитання, куди вони підуть цього разу. Словаки думають. А думати потрібно. Думайте, але буде помирати. На Стемпл, котрого там підсадили трішечки на бойлері, забирає собі девайс Вірджил. Знайшов собі М-ку. Це не так, це так, це ж Лоран. Ну, буває так, буває. Чому би ні? Коротше кажучи, чому би ні? Треба Red Bull написати, що не з тим вони знімають рекламу свою. Треба якось переробити. Трішечки інакше. Снейк буде спускатися донизу.
на цьому бойлері. Відкривається, знаходить Делфо перед собою. Делфо чомусь взагалі не очікував, що бойлер може відкритися. Команда атаки пішла на Б. На Б тільки один апгрейд. І у мене до нього запитання, чи він готовий приймати усіх цих палких хлопців зі Словаччини? Тому що вони вже готують флешку. Зараз вона полетить. Смоки так само. Виходить команда атаки, але там скалпи працюють по ним ефект. Ефекта, скоріш за все, дуже швидко закрить, що і сталося останній альфа, котрого на лонзі теж спіймав товариш Зеді. 2-2. Йдуть максимально рівно. Я так відчуваю, що це повторення міражу з точки зору просування по першим стадіям, тому що качелі гойдалки справжні. Не інакше. Ефект разом з тіммейтами зараз буде просуватися, мабуть, на діфенс. Банану так само, як і мідла. Команда атаки в чотирьох разом з Галілом та чотирма калашами планує свій наступ. Можливо, це буде банан. Можливо, вони просто бажають там зробити дуже багато галасу. Побачили, до речі, ребра. Розкидаються молики. Вони влітатимуть на Б-сайт. Огрей дуже багато демеджу вже отримав. Початок вже тут стався. Огрейд прийматиме з МП-9. Тут можна закривати Вірджила. Перший пішов, але на розмін миттєво від Макса він відлітає. Плентиться бомба монстром за плентер. 4 на 4 можна працювати по руїнах, а відступає одразу монстр назад. Тим часом є пуш від команди захисту. Ефект Делфа та Алфа бажають вриватися на ці гроби. Тут Зеді просто перед ними вбити вже його з дікла. Він вбитий. Снейк підходить далі. Останній темп, у котрого схелпи так само швидко приймають. Словаччина на даному етапі трішечки попереду. Але, знову ж таки, ці качелі доволі довго вже у нас тут існують. І ми це з вами добре бачимо. Чи зможе команда Словаччини зараз закріплювати свій результат, або ж Україна почне відповідати? Ну, я думаю, що у шостому раунді, скоріш за все, рахунок стане 4-2, а ось потім вже з девайсами все може змінитися. Тому так. Треба трішечки почекати. Дозволити Україні тут може втратити трішки рівновагу, але потім вони все повернуть. Розкидуються флешки від монстра. Пройшов далі крізь цей банан. Там, до речі, ще дві людини присутні на лонзі. Мабуть, зараз будуть з команди Словаччини. Там їх буде приймати з маленького піску Делфа. В нього є дігл. Флешки поки що від Макса тут на Б-сайт. На Б, до речі, нікого нема, а ось Делфа вже чекає лонг. Перший пішов. На розмін виходить Вірджил. Там не дуже дивно, що буде розмін. Поки що ховає свої девайси. Ну а далі вже запитання, що вони будуть робити. Вірджил у пошуку. Підкрадається далі. Пішли вони поступово на Б-сайт. Ну, в цілому Б в них спрацює, Словаччина цим буде користуватися. Так, Україна просто закріпила сайт чотирьох. І це буде зараз прочитано словаками. Вони розкидаються, може навіть і цього робити не будуть. На Б. Розкидали, пройшли. Зараз прочекають, це зрозуміють. І в цілому, я думаю, спокійно задефують свою бомбу. Заплентили. Четвертий раунд, як то кажуть, був логічним, що він з'явиться у команди Словаччини. Тут нічого дивного не сталося. А ось далі вже буде цікавіше. Коли з'являтимуться гроші у команди України, як тільки вони зможуть дозволити собі набагато більше, аніж цього разу, ось туди щось почнеться. Але тільки у такому разі. Дуже скоро буде взриватись бомба, де часу Альфа вона встигає тут померти, хоча спроба вбити в нього була присутня. Чому би ні? Монстр на пошуці мідла. Але ці пошуки зовсім нічого не дають. Взривається бомба. І знову ж таки, ще один раунд для Словаччини. Поки що вони попереду, але я вірю в наших хлопців. Тим паче, що Інферно вони грати вміють. Тут я впевнений. Я бачив дуже багато разів, як вони це роблять, тому я думаю, що мають дуже великі шанси. Набагато більше, ніж на міражі. Ну, це як на мене. Я можу і помилятися. 4 ямочки за вапою. Вони виходять з ями.
Але зараз Делфа разом з Альфою будуть на підсадочці чекати цю позицію. Перший поїхав, Зеді вже помер. Перший кіл був доволі красивим. Тепер нам мають щось придумати собі тут словаки. Розкидують молоки, поки що дві людини рухаються крізь банан. Ще двоє знаходяться на апартаментах. Саме там зараз гуляють словаки. Ну і треба щось вирішувати, куди саме вони підуть. Бомбу, до речі, полишили позаду. Вона десь там далеко біля самого спауну. Розкиди полетіли, Грей чекає. Зараз він тут зверху може сходу збрити Макса. А опонент номер 2 далі навіть не піде, тому що вогонь лежить. Занадто багато демеджу він отримає, тому доведеться змінювати позиції. Схоже на третій переможний для команди України, але треба ще результат закріплювати. Якщо встигнуть зробити третій кіл команда України сходу, то тоді, я думаю, вже діло буде замалим. Засмочили вони поки що тут арочку, так само, як і бібліотеку. Відкривається невеликий пісок з малого. Починає працювати з клашом Снейк, вбити поки що не виходить. Але тіммейт вийшов на балкон, стрибає донизу, Вірджил знаходить Альфа, але горить вогні, потім пішов далі, розмін від Темпла, мінус 2, до речі, спрацювали, Снейк 1. Снейк зробив вже мінус 2, до речі, у цій ситуації, але тут влітає Делфа з авапою, ставить крапочку. Зарано скидувати Україну з рахунків, ми це добре розуміти маємо. Тим паче, що був закуп, ось тільки він з'явився, вони одразу його реалізують. І це вже про щось каже. Забирає собі авапу Делфа. Там так само присутні ще у цій команді два фамаси з М-кою та клашом. А з іншої сторони у словаків 5 клашів та мільйон та один розкид. Розкидочки від Темпла. Все, що в нього є, він вже реалізував. Ще й розкиди. Перша карта була за словаками, маю вам нагадати. На других допах вони виграли. Але це було не просто для них. Альфа чекає на балконі, сходу прийматиме Снейка, потім, мабуть, буде ще й номер 2, це буде Зеді. Монстр прийшов на розміни, але не бачить поки що Альфу знайшов. Знає, що тут справа ще не знаходиться темпо у смоці. 3-2. Потрібно робити ретейк. Намагається підійти поближче, плентить монстр. Заплентив бомбу. Тим часом команда України має час на те, щоб влітати на цей сайт. З малого піска, наприклад, вони можуть відкриватися. Чекають, допоки Елгрейд підкрадеться з короткого. А він же готовий, до речі, він же готовий. Атака починає сама пушити. Зараз можна вбивати Бьорджова на цій помилці. Перший пішов від монстра, але миттєвий розмін. Все ж таки заберуть собі четвертий переможний українці. Ось таке повернення, як тільки в них з'явилися девайси. Одразу вони це реалізують. Бомба знешкоджена, 4-4. Рівний рахунок, я чомусь не здивований. Тому що, як я і казав до цього, на першій мапі на сьогодні опонент доволі дисциплінований. Котрі вміють грати, котрі мають досвід, це одразу видно. І 100%, що буде важко, не інакше. Легко тут бути не може. Просто як факт. Тримочки з клашом, так само, як і авапа, що присутня у України. Пістолети разом з клашем у Словаччини. Мідо вони собі займають. Ну, а далі вже питання. Буде кіл від Альфа, перший поїхав, Снейк буде помирати. Збирає свій бомбу монстр. Ну, вже одного втратили, це вже проблемка. Підуть на лонг, скоріш за все. З лонга їх буде вбивати Дельфа. Мені здається, що перший кіл Дельфа має зробити. Тільки він побачить зараз вихід від Макса або когось ще, це станеться. Кіл по Вірджилові. Закриває ефект одного, потім другого, потім третього. Оце арочка. Оце я розумію. Так, там один з них був вбитий саме Делфою, а не ефектом. Але все ж таки вони вдвох це зробили. Ось такий один зажим земочки. Знищує повністю довгий. Ну а далі вже у 10-му раунді. Починайте щось цікаве. Три калаші МАК-10 та ЦЗшка у Макса. Словаки заряджені на перемогу, але чи вони зможуть цим щось зробити? Дуже багато грошей у нас у захисті тут присутні. Ще розкиди. Флешки. Займає собі банан поки що словаки. І будуть чекати на слушну мить. Чи навіть шукати вони не стануть її, а просто вриватимуться на Б-сайт. Тому що ми бачимо, як вони укріплюють вже
цю позицію. Хвилина 25 до кінця раунду. Тим часом на бойлері зараз присутній гравець Зеді, котрий вийшов на ребра. Поступово підходить під арку, але звідти міг вбивати його Альфа. Вони поки що розминулися просто. Рухаються у бік Б-сайту. Зібралися разом. Зараз одна розкидочка ЄСи, але Делфо, мені здається, щось зрозумів. Розкинув молики. Дефається цей молодий. Альфа може підсадити тіммейта. На хелпу залітає смок. Дійсно, вони знають, що з цим робити. Зеді закриває доволі швидко. Там ще тіммейт на цій підсадочці. Так він теж може вбивати. Закине монстр. Делфа на розвин. Потім Альфа вилітає крізь смоки. Залишається останній Макс, котрий ховається на капелі. З ним спрацювати буде вже набагато легше. Шостий раунд у нас взятий для України. Вже поспіль 4 йдуть дуже впевнено українці. Ось саме про це я і казав. Вони можуть брати собі дуже великі серії саме на цій мапі. Я у цьому впевнений. Зараз, коли немає девайсів у словаків, я думаю, що 7-4 – це доволі реалістичний прогноз. І потім все буде залежати від того, чи вони зламають словакам знову економіку. Якщо її вибивати так само і надалі, то все вийде. Три опоненти, до речі, в захисті присутні на Б-сайті. Пушить з МАК-10 монстр, спину почекай, там є ще один. Спині він! Дельфа вбиває Снейка, так само ще угрець закриє монстра. Ну, залишається Вірджил та Макс. Більше нікого. Темпл. Словаки роблять укріплення під біндлом. Тільки відкриється, Дельфа одразу зробить кіл. Макс, до побачення. Падає до землі бомба. Тепер вже Вірджилу потрібно якось її забирати. Ну, а забрати її не вийде, тому що це 7-4, ті самі очевидні, котрі ми з вами і думали. Ну, це було просто дуже логічно, що це станеться. Ось тепер, коли знову є гроші у словаків, в мене виникає запитання, чи зможуть знову українці зламати економіку опонентів. Якщо так, тоді це буде, по-перше, 8-й для України, по-друге, скоріш за все, перспективний 9-й так само. А вийти на 9 раундів на захисті – це вже круто на будь-якій мапі. Монстр пішов на міду разом з командою. Снейк та Макс трішечки підгораються, але тим часом Делфа на розміні, тут на короткому. Вони пройшли вперед. Там ще на сайті присутній Темпл. Темплові потрібно бути дуже обережним. Снейк шукає свою ціль. Перед ним з'являється Темпл. Ну куди ж ти поліз? Куди ж ти поліз, Темпл? Альфа буде заходити зі спини. Знає, де шукати Зеді. Знайшов, добиває. Та буде рухатись поступово, мабуть, через коротке. Мені щось так здається. Флешки поки що на сайт. Грейд прийде на допомогу. Вірджил знайшов свою ціль. Буде кіл в Альфу. Є кіл. Що далі? Молок залітає, чекається лонг. На лонзі може відкритися один з захисників, але Україна просто відступила назад. Засейвлять собі емочку та калаш. Мені здається, що це розумно, тому що все одно не буде давати хоч якийсь результат цей пуш. Він нелогічний, як мінімум. Він просто нелогічний. Доволі велика кількість грошей присутня у команди України. Все ж таки вони взяли величезну серію раундів. Тому так. Вони почувають себе добре. Дві емочки, дві авапи та калаш. І України, при цьому ж 4 кроші з авапою Словаччини. Відкидується бомба. Макс пішов у наступ. Смоки від Елгрейда. Полум'я впало. Зараз працюють, можливо, ще розкиди. Просто подивіться, як Україна намагається якось переграти. Мені дуже подобається, як вони цілеспрямовано один раз за разом намагаються це виправляти. Так, 7-5, але вони так само напружені навіть у цей момент. Тобто вони не розслабляються ні на одну мить. Це мені подобається. Розкиди. Команда атаки спробує вилітати. Розкидочки. Снейк нападає таки на короткий, але на короткому темпу разом з Альфою тут на захисті. Мінус 3, до речі, по команді атаки. Там ще балкони спалили, монстр буде помирати на розмін. Один тільки Вірджил. Вірджил пішов за бомбою. Вилітатиме на яму. Коли наступний раз грає Україна? Гарне запитання. Ну, по-перше, буде анонс в інстаграмі USF. Тобто можна підписатися, ти не пропустиш.
Тому що я сходу зараз не пам'ятаю, треба подивитися анонс. Я забув, якщо чесно. Але доволі скоро. Доволі скоро. Емочка з Калашом та Авапи України. Вірджил 1. Я думаю, що Огрейд зараз його просто побачить і буде сходу вбивати. Так він уходить з секрету. Ліпить йому хедшот. 8-5. Вже вийшли в плюс українці. Для наших це велика така вже перша перемога невеличка. Тому що важливо закріплювати результат на першій половині. Якщо зараз зможуть продовжити та взяти собі, наприклад, 10 раундів, це дуже круто. Це вже дуже круто. Монстр. Готує флешки. Флешка на лонзі, при чому? Тут ефект закидує гранату. Є демедж по Снейкові, по Вірджил, по Максу. Влітатиме монстр, але тут полум'я. В нього влітає демедж від Делфи. Не можуть пройти. Причому Делфа буде приймати надалі, просто у паску заходить словаччина. По одному це дуже погана новина для них. Ця тактика ніколи не працює. Коли ти по одному виходиш, причому не розкидаючи нічого, це дуже-дуже погана ідея. Саме це ми бачимо. Словаччину розносять. Так, Зеді буде давати відповідь, але 4 людини проти нього все ще в лові, промахується Делфа. Що це таке? Є влучення по Зеді. Залишається Макс. Ну, за тим Макса, до речі, мінус 4 було зроблено від Делфи. Мінус 4, там квадра. Там квадра. Я навіть не побачив. Чи це буде 10-5? Ну, мені здається, що буде. Тому що дуже схоже на це. Хоча при цьому є гроші у словаків. Вони зараз закуплятимуться. Тому все ще не так погано, як могло бути. Делфа пішов на балкони, пробігає крізь апартаменти. Тим часом команда Словаччини займає собі мідл та секонд мідл. І вони чекають слушної миті, щоб вриватися. Делфа збриває тут на ходу Снейка, відступає назад. Дуже обережно відіграє захист. Так само за ним пішов і Темпл. Але Темпла зараз може спиною вбити. Нас доганяє Темпла. Не встиг він рятуватися. Макс відкриється на мідлі, але в спині помічає ефекти. Ефекти, ну як ти так не встиг? Як так? Два кіли по Україні вже сталося. Ось чому я кажу, що шанси все ж таки присутні. Шанси все таки присутні для Словаччини брати собі шостий. Делфа з лунга. Зараз якщо відкриється на мідл, до речі, має шанси, щоб вбивати, але щось дивлюся я. Альфа знизу під балконами, знайшов першого, зараз буде другий кіл, мені здається, тому що вийде голову. Але ні, буде відповідь від монстра. Не сталося. Літатимуть на асайд, занадто агресивно Делфа відіграє. Ех, Делфа. Останній угрейд. 1-3. Вони червоні. Якщо взяти собі калаш, то шансів, мені здається, набагато більше. З калашом реально шанси усі присутні. Тому що він фуловий, і на трьох його одного може вистачати. Реально може вистачати. Він відкривається, ну і тут якась тривіальна ситуація така, ви знаєте, типу, що ти робиш? Щось таке. Може, в нього інформації не було, що вони всі биті дуже сильно. Але вони були, м'яко кажучи, червоні. Взриватиметься бомба. Все одно 9-6 – це набагато краще, аніж інші рахунки можливі. І в нас попереду друга половина. Поки що бачимо по рахунках, що топом, лідером цього лобі у нас є Делфа. 17-2-9. Він попереду усіх. Ну і надалі будемо дивитись, хто у нас наздоганятиме. Тим часом друга половина зараз буде починатися. Нагадаю для тих, хто тільки що приєднався, щоб ви підписувались на наші соціальні мережі Федерації кіберспорту України, шукайте УСФ усюди. Так само можна підписатися на наш Twitch-канал. Тому що хто зафоловився, тому буде приходити оповіщення про початок наступної трансляції. Ну і знову ж таки для вас сьогодні ввечері, вже вночі, коментує Лоран. Це і Best of 2. Ми поступово рухаємось до завершення сьогоднішнього вечора, тому що це друга половина другої мапи. Пістолети розпочнуться через 5 секунд.
Розпочиняється цей раунд. Зараз подивимося, що буде нам показувати монстр. Разом з тіммейтами літають хлопці на цей банан. Але від атаки ми бачимо, як швидко вони просуваються на мідл. Зараз можна пойти сплітувати. Чому би ні? Можуть залітати туди. Флешка накидується на короткий. Смоки полетіли на сайт. Вони вилітатимуть через короткий і надалі, але Снек, я думаю, зараз піде по головах. Перший пішов, другий так само, третій не встигає. Розмін від Елгрейда. Доволі близько в смоках, там опонент плентить бомби Елгрейд, але як же близько. Тут присутній Макс. Макс зараз може дефузити, подивіться. Пішов в спину, збиває Елгрейда. Про нього нічого не було відомо, зовсім. Зовсім не було інформації. Альфа з великого піска намагається хоч якось працювати. Тягне час. Може Делфа допомагати. Але зараз лонгап. О, буде інформація, але Делфа стигає все ж таки бити опонента, не допускає ситуацію, щоб били його тіммейта, але все одно Альфа помре. Делфа має тягнути час. Він бачить, що там дифузи. В нього дуже гарна позиція, щоб побачити опонента. Перший кіл готовий, словаки так помиляються, але встигнути не вміють. Вже вони тут по таймінгу відіграти нормально, не встигнуть, вміють. Вони все вміють, словаки все вміють, але просто таймінг. Ідеальний для того, щоб Україна вийшла вперед. Ех, круто. Круто ж. В цілому 17-й раунд зараз буде розпочинатися. Що тут можна сказати? Сказати можна тільки одне. Те, що до останку тягнуло ці хлопці, при тому, що плен був ідеальний. Його було видно саме з апартаментів. Звісно, саме це дуже сильно допомагало Україні забирати собі цей раунд. Я думаю, що не без цього. Тому 10-й з'явився зараз переможний. Можна зробити навіть 11-й. Розкидочки полетять. Причому дві людини зараз присутні на банані. Монстр та Зеді чекають на лонзі. Дивляться за ребрами. Куди саме піде атака? Делфа перед собою знаходить Вірджила. Його швидко вбиває. Треба подивитися, що тут зліва. Коїться на банані. Флешка від Альфа. Це був смок. Перепрошую. Альфа з Мак-10 пролітає. На цьому сіні, потім дожимається ж таки Снейка на великому піску. Можна плентити на сайті, але там на ребрах дві людини. І про це Делфа не знає, але здогадується, зжимає одного. Чекає спину, знаходить Макса, Макс його буде вбивати раніше. Макс залишився останній. Ну, тут були шанси. Дуже великі у України, вони дійсно цими шансами скористалися. Бомба запленчена, тепер же ефект шукає останнього. Знайшов. Каже інформацію, вони зараз перетягнуться. Він вже нічого не засейвить. Він не засейвить, тому що вони вже біжуть. Вони просто побігли. Зараз зайдуть разом, б'ють Макса. І на цьому завершать цей 17-й раунд. Завершено кілом від Альфи. Другий від нього у цьому раунді. І нас попереду 18-й. Зараз буде розпочинатися. Ну, до речі, треба підкреслити, що якщо зараз українці у цьому раунді виграють, то вони зламають словакам економіку ще один раз, і тоді будуть всі шанси вийти на 13-й переможний. Це дуже важливо. Понад усе для України зараз важливо. Тут звучить, до речі. Виграти саме цей раунд. Моле, гранати полетіли. Демедж по захисту. Вони відступають назад. До речі, три людини на А-сайті саме знаходяться на короткому. Вони тут очікують, що буде попереду. Ви знову ж таки, коротке чекати це одне, а ось зустрічати опонента інше. Україна поки що не клапиться. Дві людини на банані, ще дві на мідлі. Остання п'ята на секонд мідл. Ось такі розкиди. Просто банально очікують. Хлопці не клапляться. Смоки від Темпла. Спробують вийти на мідлі, там буде вбивати Вірджил, можливо. Хоча він встигне чи ні? Встигає. Тут Делфа на розмін вийти, залишається з 11 хелспойнтами, але все ж таки свою справу зробив. Смоки. Спроба вийти на Б. Це ми бачимо. Перетягується дуже швидко команда атаки, розкидали, і саме час рухатись. Зеді чекає на мідл. Чекає на мідл, поки що нікого не бачить, а там вже повноцінний вихід. До кафелю просуваються хлопці. Макс вийшов на захист, зажимає емочку, ефект алгрейд вже померли. Чомусь доволі легко це сталося, але Темпл так не думає. Дуже швидкий, мінус 2 від нього на Мак 10. Чекає на руїни, знає, що там знаходиться Макс, плентить бомбу.
заплентив. Зеді Пушець не встигає поставити бомбу. Команда атаки. На жаль, ну щось, якийсь доволі дивний раунд, якщо чесно. Якось незграбно зараз Україна себе поводила на виході з банану. Не встигають спрацювати по грубах, не вбивають на сайті ще одного опонента. Хоча по позиціях вони були нормально. Тобто все можна було зробити. Ну не вийшло. Але. Елгрейд зараз у пошуку наступної цілі. Снейк тим часом на захисті апартаментів. Мідл чекає Зеді, знаходить Алфу на притяжці з другого мідла. Але Делфа так само з дігла може роздавати у відповідь. І це ми з вами бачимо. Макс, котрий прочекав, що там наскоїться на підходах на банан. Тим часом Елгрейд прострелює, смоки знаходить Вірджила. До речі, на сайті тільки один опонент. Один єдиний опонент. Треба якось відіграти. Там тільки Снейк знаходиться в нього, МК. Якщо вони зараз вийдуть, то шанси нереально в нас будуть підніматися. Смоки. Ну, команда України так само знаходиться саме під А-сайтом. Продовжують чекати той момент, коли можна. Коли вже можна буде. Як то кажуть, зарано. Зарано, хлопці, зарано. Давайте чекати, допоки залишиться 10 секунд. Монстр нікого не бачить на ребрах. Зникають смоки. Помирає монстр, до речі. Полум'я впало на короткий. Зустрічається з балконом. У нас тут Снейк буває ефекта. Але Елгрейд має інформацію. Загине Делфа на розміні Елгрейд. Половина хелспойнтів залишається в нього плентить бомбу. У Макса величезна перевага. Мені здається, так він її скористається. Хоч бомбу і заплентили, але знову-таки незрозумілий якийсь момент. Заплентили бомбу, але знову ж таки дифуз станеться. Макс знешкоджує і 19-й переходить у 20-й. Калаші дві штуки разом з Авапою у команди України. Там ще третій з'явився, мабуть і четвертий буде. Чи ні, грошей немає. Там буде дігл. Причому є ще тріємочки з Фамосом та Авапою у Словаччини. Зараз подивимося, що вони планують робити з цією ситуацією. Мідл закидує Зеді. Полум'я впало. Монстр очікує на банан. Звідти прилітає граната. Вони починають пушити. Макс вже спалив ситуацію. Дає демедж. Темпо проходить крізь тут низи. До речі, може вилізати та зробити дуже багато демеджу, якщо на біді хтось відкриється. Проходить команда атаки. Тим часом тут у нас Снейк приймає Альфу на балконах. Той застрибував на апартаменти. Його дуже швидко за це знищили. На міражі в нас вигравали словаки. Хлопці, там був дуже близький рахунок. Тому так, маємо, що маємо. На других допах. Після дуже спекотної такої палкої заруби. Просувається поступово далі. Словаччина позаду. Там був Вірджил. Закриє Елгрейда. П'ятеро проти трьох. Україна поступово починає піджимати. Мені не подобається тільки одне. Так довго йти вперед. Скільки там раундів було виграно. І потім починати віддавати. Ось це неприємно. Завжди. Третьої мапи не буде, хлопці. Не буде третьої мапи. У нас Best of 2. Вірджил загине. Потім Тембл пішов далі чекати мідл, знаходячи Снейка. І, до речі, дуже мало хелспойнтів втратив. Це наводить на... Ой, ефектик! Як ти підловлюєш Макса та монстра? Що? Як три людини можуть відіграти 5? Що ти коїш? Як таке можливо? Що це за раунд, Україно? А чому так не можна було до цього? У мене запитання. Що заважало? Ось ми ж можемо когось поважаємо. Ну ви подивіться. Причому це помилки саме словаків. Вони подумали, ага, ви тікаєте від нас. Ми зараз вас наздоженемо. І тут виходить цей хлопець і починається найцікавіше. Бомба буде зриватися. Маємо надати належне команді України. Дуже круто спрацювали. Вбили мідл два рази. Два кіли там були. Потім ще на спині притяжка з банану. Ну все просто ідеально зроблено, засейвить собі девайс Зеді. Можливо, засейвить, тому що там доволі близько ефект.
На останніх секундах він все ж таки бивати не встигне. Так розумію, що він не встигне підійти поближче. 12-8. Треба закріплювати цей результат. Ми бачимо, що грошей немає словаків. В них пістолети та авапа, котру засейвів Зеді. І ось тут вже цікаво. Скоріше за все буде 13-й переможний. Це я відчуваю. Далі потрібно зловити таймінг та знищити економіку словаків один раз. Один єдиний раз потрібно це ще раз зробити і все. Буде кіл по Снейкові. Ось це початок. Ще не тратила вапу, але подивіться, як він підкрадається. Зеді так само помре. Ще один кіл готовий. Просто один за один на мідлі. Макс чекає з апартаментів. У нього є АВП. Це небезпечно. Ще розкидочки. Так. Готується. Намагається команда України вриватися зараз на Б-сайт. Тут тільки один монстр на них чекає. В нього є смок, але цей смок йому взагалі ніякий діфенс не дає. Це йому не допоможе, треба розуміти. Ну він закинув його і що далі. Вони знають, де шукати, обійшли цей фонтан. Вау, оце смок. Ну, в цілому, краще вже так, аніж ніяк зовсім. Прийматиме Альфа зараз короткий, мені здається, закінчить цю ситуацію. Макс останній на маленькому пісочці. Маленький пісочок. Ці позиції на українській, вони так не звучать цікаво. Маленький пісок, пісочок. Дільниця з піском. Хоча конкретно в CSGO там вже ніякого піска і немає. Але не будемо про це. Не будемо про старе, як то кажуть. 13-8. Знову ж таки, немає зараз особливо грошей у команди Словаччини. І ось тут ми згадаємо, що я казав. Найголовніше – зламати економіку на 23-му раунді для Словаччини. Якщо вони це зроблять, все. Це перемога 100%. Там же вони впораються, я впевнений. Прилітає граната до ефекта. Сильно вона йому не заважає. Спробують хлопці з команди України зараз контролювати одночасно і банан, і підходи на апартаменти. Зеді вже побачив Темпла, намагається його бити цезешки, але буде навпаки ситуація. Темпл вб'є Зеді. Очікує ще продовження набою. Відкривається у нас товариш Вірджил. По ньому буде ще один кіл. 4 проти 1 Макса. Макса вже побачили. І Делфа ставить тут жирну крапочку. Дуже впевнено це робить. 14-8. Ось тут з'являється той момент, котрий потрібно закривати. Найважливіший, вирішальний по-справжньому раунд буде саме тут. Це 23-й. Чи це буде комбечна для словаків, чи це буде вже завершення для України та шлях до перемоги. Все ж таки про те, що Інферно в них доволі така спланована та відіграна мапа, я це казав одразу. Макс, до речі, пушить Елгрейда, знайшов банан. Це вже небезпечно. Я не сумнівався сильно, що Україна буде тут показувати більш гарний КС, аніж на Міражі. Тому так ми маємо результат вже на очі. Конкретний. Смоки впали. Найголовніше зараз не втрачати цю нагоду. Відігратися. Флешка. Все ж таки 1-1 це цікавий рахунок. Набагато краще, ніж 2-0 по мапах. Флешки. Виходить там на мідл команда України через ребра. Поступово. Вірджил буде приймати, закидає флешку. Чекає на ефекта. Ефект поки що нікого тут не побачить. У нас камера чомусь вирішує перестати працювати. У нас є кіл по ефектові в Зеда, в тому числі у відповідь. Молики. Просувається команда атаки. Так, вони втратили занадто багато людей, але це ще не кінець. Делфа чекає лонг. По ньому є так само кіл. Один темпо проти трьох. Ну, я так думаю, що шансів тут дуже мало залишається. Темпо намагається щось зробити. Застрибуватиме тут він на це сіно, і по ньому прилітає хедшот. 14-9. Ну таке, таке. Коротке прийняли дуже добре словаки. Відіграли на максимум. Але знову ж таки буде ще один закуп у команди атаки. 4 кваші та АВП. Проти Словаччини там повноцінні АВП та емочки з квашами. Все присутнє, що потрібно. Молоки від Темпла.
До речі, притяжка на сторону Бесайто від команди атаки вже тут читається. Підсадочки від Огрейда. Він шукає свою ціль. Там, до речі, три опонента на захисті присутні. Граната від Огрейда. Пішов далі. Прочекали сегмент. Нікого там не знайшли. Вилітає Зеді. О, почалося. Почалося. Мінус Зеді. І що з цим робити? Зараз подивимось. Ну, мінус один це дійсно неприємно. Не знаю, чи будуть перегравати. Мене б відчуття, що не будуть. Розкиди. Молоки полетіли. Зараз вийдуть на Б, але дійсно втратили команда Словаччини одного гравця. Альфа знаходить арку перед собою, закриває Бьорджела. Згорів вогні, Альфа. Ну як так? Ну куди воно? Чому саме так працює? Монстр чекає. Чує перед собою Огрейда, може працювати по спині. Робить дуже важливий кіл. Перший пішов, другий пішов, ефект так само помре. Ну, у нас попереду там Темпо та Делфа, але щось мені підказує, що навіть чотирьох словаки можуть тут вигравати. Макс відкриється, б'є Делфу. Чому так просто? Так у спині буде Темпо, але один проти двох. І про нього вже знають. Де він зараз, що він буде робити? Бомба лежить відкрита. Снейк почув, вийде та б'є. Проти чотирьох, хлопці. Проти чотирьох. Україно, добрий день. Як справи? Ну, це неприємний момент, до речі. Зараз проти чотирьох так відіграти – це печаль. Просто печаль. Замало грошей у України. Схоже на те, що можуть словаки собі брати 11-й раунд переможний. Ну, а далі знову все буде залежати від наших хлопців. Чи вони планують це вигравати, чи все ж таки здавати позицію – це буде для них більш простий вихід. Сподіваюсь, що вони зможуть довести ситуацію до рахунку 1-1 по мапах. Ну і закінчити все закономірно. П'ятого гравця все так же і немає. Словаки втратили одного. Ну, будемо чекати, що далі відбудеться. Де там п'ятий, я навіть не здогадуюсь. Мені підказують, що там у людини сталася неприємна ситуація. Вона називається доволі просто. Вона зветься мінус інтернет. Не інакше. Не інакше. На жаль, так буває у цьому житті. Ну, що поробиш? Що поробиш? Можемо тільки чекати, допоки він з'явиться. Не інакше. Ну, і коли це станеться, ми теж знати точно 100% не можемо. Я пропоную просто вийти, мабуть, на невеличку паузу, почекати, тому що все ж таки вже запізно, перша година ночі майже, вчасно в нього інтернет полетів, причому ж такий рахунок доволі близький вже, підходить до завершення каточка. Ех. Ну, все ж таки, давайте трішечки почекаємо на паузу, і там вже продовжимо, як тільки буде зрозуміло. А, пишуть, що він повертається. Ні, не будемо. Не будемо виходити. Давайте чекати. Мені підказують, що ми все ж таки можемо вийти з вами на паузу невеличку. Ну, добре, залишимо його там з його заходами одного. Як тільки він прийде до нас, ось тоді і повернемось в цей ефір, а поки що невеличка пауза.
Так, дивлюсь я на цю ситуацію, розумію, що, здається, можна вже починати. Нарешті, нарешті, він повернувся, ура! Пістолети у команди України, давайте вже завершувати, давайте підходити к фіналам. Спати хочеться, хлопці, давайте вже. Але Пета Емочки у команди Словаччини зараз, розкиди вже полетіли. Зараз під сайтом знаходиться команда атаки. Навіть з діглами, я вам скажу чесно, вони можуть дуже багато шкоди завдавати команді опонента, але Снейк знайде першим цю ситуацію, перший кіл готовий, другий так само, падає до землі бомба, забере її темпл. Там в спині ще угрейт, але патрони, вони не вічні, Снейк, знаєш, вони не вічні. Залишається останній угрейт, проти чотирьох. Ну, можливо, він і вбив би тут Верджила, але вбити, мабуть, вже не вийде. Заходить до нього у гості Зеді. 14-11, і ось як завершився цей 25-й. В цілому, зараз все залежить вже від України. Тому що якщо вони роблять укріплення о 26-му, якщо перші кіли, там, один або, в найкращому варіанті, два зроблять саме вони, тоді далі буде набагато легше. У Делфа немає зараз зовсім армору, але це йому не завадить. Полум'я від монстра полетіло на банан. Очікує там опонента. Тим часом на мідлі ще присутні словаки. Вони відступили на ребрах на лонзі, так само, як і на короткому. Делфо у пошуках банану. Там зовсім нічого не сталося, від слова повністю. Маю зосереджити вашу увагу на тому, що у словаків зараз дуже багато дифузів, у всіх вони присутні. Є причому вже кіл по Делфі. У мене якесь таке відчуття дежавю, десь я це вже бачив. От, ось, як ніби я повернувся на міраж, котрий ми бачили з вами. Грейт знайшов таки, підловив тут монстра. Монстр такий, нащо я туди пушив, нащо я це зробив зі своїм життям. Чому все так погано? Ще розкиди. Макс приходить на хелпу. Причому атака зараз намагається щось зробити по спині, працює Зері. Незрозуміло, Альфі, де можна вбити. Підійди поближче. Зеді чекає довгий, але я думаю, що саме звідти виходити зараз. А ні, подивіться, Альфа все ж таки пішов. Мак чекає на секреті, зараз може прочекати виходи з банану, і якщо він це зробить, погані новини. Альфа, настав час іти на соточку. Через цю сотку ти пройдеш і знайдеш одразу спину восьмого номера. А саме Зеді, але його вб'є Елгрейд раніше. Перший пішов. Вони вриваються на сайт, знають, що секрет сидить Макс. Макса треба зараз дуже сильно налякати, нейтралізувати. 7 секунд, залишається плентить бомбу Темпл, де він знаходиться. Не знаєте, але вбиває Снейка. Залишається Вірджил, по ньому нічого не видно. Темпл добиватиме біля кафелю. Ні, не бив, подивіться. 32 хелспойнти. В спині Альфа. Альфа, закінчи вже цю історію. Дивиться за парапетом. Тільки Вірджил відкриється, я думаю, що одразу пролетить демедж. І ось так і станеться. 15-й раунд для команди України. Я навіть так позіхнув вже трішечки з таким, знаєте, налаштуванням, що українці можуть це виграти. Нарешті. Ну, потрібно робити 1-1 рахунок. Це дуже важливо. Три калаші Галіл та АВП. При цьому є армори, є розкиди. Атака вже готова. У захисту три емочки з Фамосом та Діглом. Розкидів доволі мало. Делфа, якщо зараз б'є мідл, буде дуже круто, але мідл не відкривається. На банані ось там, можливо, буде суточка. Скоріше за все, Снейк, до речі, там помирає у нас вже на виході на сайт. Ще розкиди. Мідл чекав Зеді, але нічого не бачить, тому що флешка. Флешка дуже крута річ у цій грі. Вірджил знайшов перед собою Альфу, його встигає розмінювати, але по ньому тепер є дуже багато інформації. Чи він знаходиться десь близько до балкону? Темпл може одразу туди подивитись. Так само може це зробити і ефект. Ефект очутна, ефект, мабуть, байтов, я так думаю. Монстр та Макс двох залишається. Монстр чекає на арці, виглядає, знаходить, чи він малий пісок не знайшов, мідл дивиться. І тут зліва влітає від Темпла. 1-4 Макс. Ну, квадри я не вірю, що він зробить тут. Відвертається від бібліотеки, йому влітає від Темпла. Ми вітаємо команду України з перемогою на другій мапі. Все ж таки, я правильно все очікував від них на Інферно. Ми їх всім вітаємо. 1-1 все-таки крутий рахунок. Словаки теж
Сьогодні ми їм дякуємо, вони серйозний колектив, котрий нам дав дуже велику відсіч. Ну і знову ж таки, для вас працював сьогодні ввечері Лоран, я вам бажаю на добраніч. Наша команда трансляційна так само. І ми з вами прощаємось до наступних трансляцій. Всім пока!